Всім добрий день. Дуже дякую, що ви прийшли на останні дні дії виставки «Наші роки, наші слова, наші втрати, наші пошуки, наші ми». Це виставка створена Jam Factory, відкриття простору, і вона рефлексує той стан і той час, в якому ми знаходимось, але дивиться і на час, і на простір досить широко, задаючи це питання, де починається повномасштабне вторгнення, де починається війна, що робити з мистецтвом під час війни, взагалі чим є мистецтво під час війни. Створена вона трьома кураторами – Борисом Філоненко, Наталією Маценко і мною. Мене звати Катерина Яковленко, я сьогодні модеруватиму подію. І наша остання заключна дискусійна розмова, вона називається «Порожні місця, пусті стіни, чорні плями, обвуглені лиця», і якраз реферує до цього простору пустоти, історичного наративу. Вона має піднімати, я сподіваюся, що ми порушимо ці питання про те, як ми описуємо історію, взагалі чим є історія українського мистецтва, і також цю проблему присутності її в музеях. І зі мною сьогодні є три спікери і спікерка. Ліза Корнійчук, арт-журналістка, головна редакторка «Артслукер», Юрко Прохасько, перекладач, письменник, психоаналітик, а також Андрій Бояров, фотограф, дослідник фотографії і куратор. Це такі три різні погляди з різних перспектив. Я сподіваюся, що в цій розмові ми знайдемо цю відповідь на питання, чим є пустота, взагалі чи існують ці пустоти в українському мистецтві, чим вони наповнені. І почнемо ми, певно, з Андрія, з його презентації. Потім буде Юрко і Ліза. В нас сьогодні є 3 години, і я сподіваюся, що у вас також будуть питання до наших спікерів, які ми можемо обговорити вже після презентацій. Також у нас планується невеличка перерва. Добре. Так відбувається конфронтація в історії українського мистецтва. Андрію, тобі слово. Це включено? Ага, це включено. Дякую, Катю. Мені прийдеться перепредставитись. Я все ж таки не фотограф, але візуальний митець, який все ж таки займається якраз тими пустими місцями і чорними плямами. І ці заняття... Я ж не тільки з тобою розмовляю. Ці заняття якраз вивели мене на нелегкий шлях заповнення пустих місць і розсвітлення цих чорних плям. Для мене, напевно, як для львів'янина також, найбільшою чорною плямою залишається сам Львів, який вимагає просто, я не знаю, яких зусиль для того, щоб цю пляму хоч якось розсвітити і розбілити. Так вийшло, що минулого року я більше говорив про Львів за кордоном, і тому скористався такою нагодою, що я маю декілька маленьких презентацій, які я робив в Варшаві і в Берліні минулого року, і я хотів скористатися цією нагодою, показати... принаймні для вступу, презентацію, яку я робив минулого року в вересні на конференції в сучасному музеї в Варшаві. А може потім нам вдасться подивитися ще одну. Для вступу я скажу, що це була конференція, присвячена Марії Яремі. Напевно, можна вже включити її. Це була конференція, присвячена Марії Яремі, одній з найбільш, може, радикальних мисткинь післявоєнних в Польщі. Але народжена вона вже є плямою львівською, оскільки вона народжена в Старому Самборі. І мене попросили розказати про її львівський період. Її львівський період – це знову ж таки темна пляма. Після того, як вона закінчила школу в Старому Самборі, вона у Львові, і вона знала вже, що вона буде мисткинею,
Потім вона була учасницею краківської групи відомої, яка насправді більше львівсько-тернопільсько-франківська група. Краківську групою вона називається через Краківську академію, де вчилися майже всі її учасники. І її львівський період дуже темний. Це всього-навсього 2 місяці, коли вона вагалася в 28-му році, де ж їй вчитися. І тоді виявилось у Львові, вона мешкала в своїй сестри 2 місяці. І так гуртається. Вона мешкала у Львові 2 місяці в своїй сестри і таки виїхала до Кракова навчатися до академії. Їй було тоді... Це був 32-й рік, їй було 24 роки, оскільки виявилось, що більшість викладачів виїхали львівських викладати вже в Краківській академії. Так званих гуцулів. Це просто для вступу, щоб сказати, я думаю, що ви легко загуглите, хто така Ярема і на чому полягає її, ну, в принципі, радикальність. Другим питанням конференції, окрім самої постаті Яреми, це, причому ця конференція не була суто польською. По-перше, я сподівався, якщо ти знаєш, є в МСН група «Соняшник» українська, я сподівався цих людей, також побачити цих людей, це було також для них. Крім того, це був Ерік де Шасі з Парижу, який має робити її виставку там. І на моїй, принаймні, панелі, це була дуже густа подія, на моїй панелі ще була Клара Кемп-Уелш з Інституту Курто. Це просто пояснити. І я хотів тоді посадити це все. Це в прямому і в переносному, перепрошую. Я задав таке питання, а де ж є Львів? Особливо в цій всій міжнародній якби тусовці просто посадити його на місце. І де є Львів в житті Яреми, самої Марії Яреми? Ну, Ярема ще й мала братів. Юзеф Ярема – це відомий сценограф. Якщо хтось захоче запитатися про етнічність, то це дуже для того часу, ну, не дуже, я скажу, типова родина. Коли сини були хрещені як греко-католики, а дочки як римо-католички, якщо це питання потім виникне про етнічність. Отож, перше я відповів на питання, де є Львів, якби фізично, де він зараз знаходиться. Правда, я замінив карту Європи на якраз цю фотографію Марії Яреми з її екзамену зрілості, так, вже випуск її зі школи. Тут була карта Європи, на якій є Львів. Де є, знаходиться старий Самбір, де вона народилася, і старий Самбір, з якого вона приїхала якраз до Львова. Де він знаходиться зараз і де зараз знаходиться Львів? Наступне питання, яке я задав і собі, і якби всім, хто там був присутній, а де ж Львів знаходиться в українській історії, де він знаходиться особливо в історії мистецтв українській. Я вирішив це. Ага, і відразу я ще одну пляму закинув туди, бо це ще одна скульпторка, бо Ярема починала як скульпторка, це ще одна скульпторка, яка була народжена в Старому Самборі. Це ще одна пляма, яку треба витягувати. Це є Яніна Райхертот, яка пізніше мала майстерню на вулиці Курковій, на Лисенка. І в 46-му чи 7-му році через листи до Сталіна вона вивезла всі свої роботи до Кракова і там і померла в Кракові. Тут же ж, а справа, ви побачите вже заповнення цієї плями. Львівські знайомі купили 1,5 роки тому цю роботу на аукціоні в Варшаві, і вона має повернутися до Львова. Це одна з її робіт. Це знімка, очевидно, з львівської майстерні Яніни Райхертот. Отож, питання, де ж це все знаходиться в історії мистецтв, в українській історії мистецтв. Тому я вирішив розказати про 3 виставки, які відбувалися і минулого року, і відбувається одна з них дотепер. Відбувається, вона відкрилася тиждень тому, відкрилася в Відні, в Бельведері. Це український переклад «Епіцентр бурі». Отож, перша вона була показана в Мадриді, в Тюсенборне місце, пізніше поїхала до музею Людвік, була в Брюсселі, де я її зміг побачити, цю виставку. І тепер зворотній порядок, вона в Відні, і після того поїде до Лондона, ця виставка. Вона дочекалася вже 2
публікацій, і третя публікація буде в Відні. Наступна виставка, до якої також має стосунок, оскільки з моєї руки вона потрапила в Талін до музею Куму. Це виставка, яка називалася в Києві в Арсеналі, вона називалась «Фоторомарення». Їй дали основний титул, дали в Талліні «Україна і авангард». Наступна виставка минулого року, яка була представлена в музеї Альбертіном в Дрездені. Тут, щоправда, була і ці виставки, якщо вони присвячені чисто українському модернізму, ця виставка мала і сучасну частину. На цій виставці я був як митець вже. І ця виставка після того поїхала до Голландії, до дуже цікавого музею в Цволлі, де вона навіть набрала ця виставка. Ну і що спільно в цих всіх виставках? На жодній з них Львів взагалі не показаний. Тобто історична частина, модернізм 20-30-х Львова немає. Є Київ, Харків і Одеса. На всіх трьох. Ну, тут, звичайно, є частина сучасна, там Сагайдаковський, я і Жигульська. Тобто є. А на тих двох, ну і це мене, звичайно, ну, як сказати, збентежило. Тобто яким... Чому? І оскільки, в принципі, я знаю всюди кураторів, найскладніше, напевно, це було з «Фоторомаренням», де Львів також абсолютно мав би бути в цій виставці про футуризм, тому що там є багато елементів, які мали би бути. І, в принципі, мені здалося, що ніхто, крім мене, на це не звернув уваги, окрім Надії Бернар-Ковальчук. Вона в критиці рецензію зробила на цю виставку, яка називається «Коли здіймається вітер». І вона згадала, чому бракує, по суті, більш ніж третини країни на цій виставці. Ну і Надін був аргумент. Якщо ми не маємо інформації, то всього ж тільки 2 роки тому вийшла ця монографія про групу «Артес» львівську, де об'єм інформації достатній для того, щоб хоча б знати, де ці об'єкти і взагалі про цю історію всю. І вже просто я додав, тут це в Варшаві було, перед виходом вже вийшла польська версія. Осолінеум перевидало цю книжку, натхненне нашою книжкою вже видало, є вже польське видання, яке я також редагував і написав післямову, так само, як я займався українським виданням. Отож, це мене все спонукало до якихось дій. А в процесі роботи над «Артесом» вже абсолютно в останній фазі роботи я відкрив для себе, складно це було, але приватний архів родини Сільських. Це єдині, про кого ми далі говоримо у Львові, якби учасники в групі «Артес». Ну і, звичайно, там були чудові знахідки. По-перше, я важливе не сказав у вступі. Я вирішив розказати про Львів і про інших мисткинь львівських. Можна. Я вирішив згадати ще про інших львівських мисткинь. Тому там є Яніна Райхер-Тот. І це фотографії Олександра Кшивоблоцького. Ну, практично точно. Я це консультував навіть з сином Кшивоблоцького, який тепер живе в Відні. І на цьому невідомому раніше акті це найшвидше Марія Тесер, така львівська малярка. Також ці портрети ви знайдете в книжці. Це також невідомий портрет Кшивоблоцького, хоча його серія львівських мисткинь, вона практично вся знаходиться в музеї штуки в Лодзі. Це більше 10 портретів львівських мисткинь, але цього портрету там не було. Він був вклеєний в альбомі Сільських, вони дуже близько спілкувалися з Марією Тесер. І до того ще й цінніша тим інформація, що вона стоїть на тлі власного портрету, який малювала її Маргіт Сільська. Тоді вже Сільська. Справа ж знимка, яку я позначив як знимку Ванди Діамант, про яку ти трішки знаєш, а тепер ми знаємо більше. Це типове для неї зближення на обличчя, і ця праця проти світла, тому я записав це на Ванду Діамант. Сама по собі постать непересічна дуже взагалі львівського середовища, але також мало відома, або практично невідома. Завдяки тепер
в монографії Кутлобулатову, яка вийшла про єврейських фотографів, там є її біографія, яка була для мене дуже цікава, бо ми не знали навіть, де вона загинула. Було зрозуміло, що... І цей портрет, мені здається, взагалі прекрасний також. Маргіт тоді ще Райх, згідно її віку, це, напевно, робила також Ванда. Конференція стосувалася також заангажованості митців міжвоєнних. Маргіт Райх дуже складно назвати заангажованою мисткинею. Це робота з нашого національного музею. Сорі, я не перекладав вже з польської ці підписи. Я думаю, це легко прочитати карусель з національного музею у Львові. Це Христя Рутер, якої, здається, тут нема, тримає роботу її передвоєнну з колекції «Гречка». А це її, як це назвати, посвідчення з спілки митців міжвоєнної. І також це портрет Кшивоблоцького на цій фотографії. Але, напевно, найважливіший об'єкт, який я знав, що залишається у Львові, це оцей антивоєнний колаж 30-х років, який, мені здається, містить в собі дуже багато. Це єврейка оперує християнськими символами, підписується польською мовою, і вона є українською мисткинею після війни, ну, як ми знаємо її. Ну і я вирішив діяти. Дуже добре відреагувала Юлія Литвинець, і ця робота вже знаходиться в Національному музеї в Києві. І, звичайно, це також було і тактикою, і стратегією для того, щоб поширювати просто географію, розширити українського мистецтва, щоб все ж таки Львів був включений. Тому що на жодній з цих виставок не було не тільки польських і єврейських художників, не було також і українських. Тобто не було Ковжуна, вони просто відсутні взагалі, якби Львів був відсутній. Це один об'єкт, який вже знаходиться. Я небагато змінив цій презентації, але я так зрозумів, що є динаміка від вересня, є динаміка певна подій. Так як ми довідались більше про Ванду Діамат, так само це вже знаходиться в музеї в Києві. Це епізод, який можна було б забрати, щоб не робити з моєї презентації лекцію, але це дуже цікавий, дуже також цікавий епізод. Це дядько Маргіт Райх, про якого ніхто і не знав в радянський час. Це Юго Уйпер, який займався, перекладав німецькою мовою Маяковського, писав про нього монографію. А одночасно такий хоштаплер від комунізму. Він член Компартії Радянського Союзу, Австрії і Німеччини. Чому про нього не можна було згадувати, я навіть не можу здогадатися. Це такий Індіана Джонс, який всюди, його перед війною, він навіть встиг посидіти в радянській тюрмі. І от таку картку він вислав до Маргіт з Парижу і малював це він сам. Це просто дуже цікавий епізод взагалі для розуміння конфігурації історії мистецтв і історії, як вона в нас була представлена, якою є. Бачите, це 68-й рік, вже ніби все можна було, але про нього тут ніколи не згадували просто. Ну і незвична знахідка, тобто в домашньому архіві, я думаю, що в Сокальському їхньому будинку батьків сільських з'являється чорна дівчинка, чорношкіра на фотографіях. І якби навіть на цих двох зліва видно, що вона, ну, як мінімум, не служниця. Тобто, що вона рівна серед рівних знаходиться. І що ж виявилось? І є сімейний переказ. І пані Агнеса Бачинська розказала мені, що це адаптована дочка Фелікса Щасного Сельського. Документів жодних не знайшлося, зате знайшлася скульптура, яка зробила Люна Дрекслер, яка, зрештою, була сусідкою сільських на вулиці, теперішня ця вулиця Паркова, ця вулиця була Пуласкова. Люна Дрекслер мешкала під 10-м номером, вони, здається, під 5-м номером. Тобто вони ще й були сусіди. Яким чином вона зробила цю скульптуру в Римі? Як Йоля потрапила з Чикаго в Галичину? І це лишається загадкою. Фелікс Щасний Сельський сам по собі неймовірно цікава постать, бо це світової слави лікар-гінеколог після Віденського університету, якого, принаймні так пишуть медики, що він, його винаходи певні використовуються дотепер. Але це також відомий соціалістичний діяч.
того часу, дуже важливий, який з Павликом, з Франком спілкувався. Тобто людина велика, скажімо так. Такий портрет його Труша є в Національному музеї нашому. Після реставрації Йоля почала виглядати так. Це її, мені здається, одна з найкращих робіт взагалі Люни Дрекслер. Якщо ви трішки їх знаєте з нашої картинної галереї, там в 3D, ну найбільш жива. Там Дрекслер майже заходить в кіч. А тут робота дуже жива. Також є так само стосунок. Ну і навіть з цих фотографій в рамках і цих зрозуміло, який до Йолі був стосунок. Куди вона поділася і як це все відбувалося, я думаю, що це треба ще знайти, але сам факт дуже цікавий. Люна також, яка померла в 33-му році, це також незвичайна якась доля. Вона вчилася в борделі в Парижі, пізніше в Мюнхені, де зустріла Рудольфа Штайнера, і в Дорнаху вона робила перше гютеанум. Після повернення до Львова вона відкрила відділення антросопічного товариства тут і ще й була депутаткою міської ради. Оскільки було про заангажованість, я згадав цей період в житті Сільського, коли він також, в принципі, включився. В групи «Артис» була розписана так звана анкета про факторіалізм. Вони вирішили включитися в суспільну, якби в суспільне життя після 30-х, залишити абстракціонізм, а віднестися до страйків, до подій взагалі в світі і Європі. І такий епізод, жодна з цих робіт Сільського не збережена. Натомість дві великі знахідки. Добре, одна велика знахідка минулого року в Парижі – це робота Олександра Рімера з групи «Артис», який заарештований був в 41-му році в Парижі, і через два тижні він загинув в Освєнцимі. Але ми не знали його навіть адреси, де він прожив. Він проживав в Парижі, але у Львові виставлявся. І знайшлася у приватних колекціонерів от така його робота, така його заангажованість в робітничий рух. Ну, дуже слабка, я би сказав, заангажованість. Так само слабка, як це малярство. Але сам факт дуже цікавий. На звороті знайшлася адреса його, яку я відвідав. Насправді Рімер робив такі роботи. Ця зліва знаходиться в нашій галереї. Потрапила туди дуже пізно, в 86-му році. Це насправді Олександр Рімер, який вчився в Дрездені. Зараз, коли я був в Альбертінумі, я шукав його кінці. Ці кінці знайшлися. Кінці настільки цікаві, що галерея Юнгі Кунст, де він виставлявся, я коли почав, знайшлася переписка його з власником. Власник Йозеф Сандель на хвилинку виявився уродженцем Коломиї. І це окрема ще одна велика історія. Тобто це дуже відома галерея була перед війною. Я не міг в Варшаві не згадати про Дебору Фогель. Це робота минулого року «Влодка-костирка». Напевно, треба сказати вже, що це не секрет, що буде наступна книжка після «Артису» велика про Дебору Фогель, і це буде її обкладинка. Стає дуже довго, але я би хотів згадати про кількох українських мисткінь. Це, якби, я би назвав це засновницьке фото «Артису» на балконі Єжи Яніша. Тут з ним Отто Ган, Мічислав Висоцький, який загинув в 30-му році. Зліва – це Роман Турин і Софія Вальницька, про яку я би хотів знати набагато більше. Вона фігурує, якби, в українських описах просто як етнографка. Вона також була ученицею Єжи Тировича з «Артису», а після війни, що цікаво було б для тепер відкритої мистецької бібліотеки, вона заснувала першу мистецьку бібліотеку в радянський час. Після відсидки, вона сиділа на початку 50-х, в теперішньому театрі Курбаса, там була художня бібліотека. Така частково закрита, якось це було там дивно, але Софія Вальницька, просто про яку я хотів би знати більше. Ярослава Музика, я вже вибачався, я не переклав тексти, це з її виставки. З виставки, присвяченої Шульцу, в Сопоті була текст однієї з наших. Абсолютно цікава постать, архів її знаходиться в картині галереї. Можу повторити те, що я часто говорю. Доступу до архіву, звичайно, немає, так як, ну, просто комусь ззовні. А я би хотів знати набагато більше, оскільки Музика, окрім того, що вона працювала в майстерні Бойчука і Ковжуна пізніше,
вона від Мартіна Кіца отримала повний архів єврейського мистецтва львівського перед самою війною. Також сиділа після війни, є її листи до автора Артесу, там практично нічого нема, вона повернулася після відсидки інвалідкою. Ну і оскільки ми недалеко тут, це в палаці, який тепер палац Хоткевича, я згадав про цей Конгрес культури, про який у Львові чомусь не згадують, хоча відбувся вже котрий там Конгрес культури. Про Ванду завдяки, тепер ми знаємо більше, завдяки книжці Котлобулатової. Це абсолютно чудова постать. Я пам'ятаю, як ти писала інтерв'ю і дуже нею зацікавилась. Вона якось таку має еманацію, що дуже багато людей нею цікавляться дотепер, вона чомусь притягує. У нас вже немає часу просто більше. Одні з найцікавіших і глибших спогадів про Львів, оці уламки збитого дзеркала Льва Кальтенберга, який був у всіх середовищах, в українському письменницькому, десь там на джерельній, серед тих водіїв, таких ось тачок. Він згадує також факультет орієнталістики університету і так далі. Ну і врешті вдалося щось зробити. Ці два об'єкти потрапили до Києва, і 1 лютого ми їх показували. Абсолютно було не заплановано, що 3 лютого – це день смерті і Маргіт Райх, і Романа Сельського. З різницею в 10 років вони померли в один день. І на виставці ми показали, звичайно, головний об'єкт – це цей колаж антивоєнний, скульптура Люна, яка вже відреставрована і в колекції знаходиться. Зацікавлення було величезне, ми повезли цей портрет Дебори. Оскільки ця львівська ситуація дуже пов'язана з темою монтажу, яким в літературі і візуальної займалася Дебора. Ну і там видно, це колаж Кшивоблоцького, монтаж, перепрошую, фотомонтаж Кшивоблоцького. Ну і кілька тих матеріалів, якби таких фотографічних, я би сказав. Було дуже багато людей, особливо 3 числа. Ну і ось результат на Eye of the Storm. В віденській його едиції з'являється Львів після Києва. І наразі це поїхали роботи, тому що, звичайно, я добре знайомий з куратором Сакіншою. Я від першої виставки, я їхав в Брюссель спеціально їм там, якби, за перепрошенням, навтикати. Бо була і пані Юлія, і була пані Кашуба Вольвач. І ми там, я не знаю, чи варто про ці речі згадати, я згадаю, про що ми там говорили. Але основна тема була, де Львів? І коли я перший раз задзвонив до пані Юлії Весної, вона відразу сказала, я про це думала. І тепер, коли ми монтували цих кілька об'єктів, грузилася машина до Відня, і вона, я знаю, що їхала через Львів. Там вже є Новаківський, Кульчицька і одна робота Труша. Але головне – оцей запис. А тоді вже з етнічністю ми попрацюємо пізніше. Тому, може, я на цьому б закінчував, але я згадував також, а чому на цих виставках немає чернівців, чому немає Ужгорода на них? В Чернівцях, окрім єврейської німецькомовної культури, це був ця книжка-монографія про видана в літературному будинку в Берліні, «Літературхаус Берлін», про імпресіоністський журнал «Der Nerv», вже сама нерва, просто сама назва його вже заводить. Ну і Закарпаття, Ужгород. Ця виставка була зроблена в Кошицях про Подкарпатську Русь. Why? Просто я не знаю, чи я думаю, що досить. І мені здається, супер є прикладом, як Кошице, як з'явилося взагалі саме явище кошицького модернізму. Воно з'явилось після 2010 року, коли вони позбавилися етнічності, коли включили угорців і чехів до ситуації. Ця ситуація з'явилася. І це надзвичайний проєкт. Кошицька модерна, це проєкт тривав з 2010 до 2016. В 2013 вони були європейською столицею культури. Якщо ми хочемо бути столицею культури, це наш шлях просто. Тут ми попали, якщо ви почитаєте, це книжка величезного розміру, і вона має 700 сторінок. Тут Львів після Кошиців є, але це без нас відбулося. Тому написано Львов, а не Львів. Тому що доступу до жодного тексту нашого вони просто не мали. Я цікавився. Це проєкт був зроблений в Оломоуці. Ну і просто на кінець. Ще одна книжка, де є Львів, якби без Львова. Це проєкт, який був
в Вашингтоні був, потім він виїжджав до Європи також. Тут досить багато Львова також, але цього немає у Львові, скажімо так. Мені, напевно, треба закінчувати просто. Ми можемо передати слово Юрію, я тоді запитаю. Тут багато було про особистості, про постаті, про втрачені частини їхніх біографій. І загалом, коли ми говоримо про роботи, про певні періоди, ми згадуємо, насправді, ці дуже важливі речі. Потім питаємось, де ці люди поділися, що з цим сталося, що сталося з цими роботами, які вони створювали. Андрій пожартував про якість роботи, так? І тут, насправді, теж такий момент, що тоді лишається в історії мистецтва, які саме роботи ми оцінюємо, чи вони найкращі, які залишилися, чи випадкові. І тут, в цьому контексті, чим тоді є пустота ця, в цьому наративі того, як ми оповідаємо. А можливо, у вас є погляд на це? Так, добрий день, дякую дуже за запрошення. Я буду говорити зовсім з інших перспектив. Я, власне, буду говорити, бо як психоаналітики і так само і письменники, вони довіряють слову, вони покладаються на слово і вірять в те, що можна говорити словами, не супроводжуючи зображеннями. То я спробую. А ви так і будете лишатися в опозиції до мене? Ми з тобою вип'ємо. Отож, що зі мною діялося за ті часи? Я працював цілий час у своїй психоаналітичній практиці, я її не переривав ані на день. Я викладав в університеті, і я писав, і я перекладав, і я намагався оглядати, що діється. І я жив. І з тих п'ятьох перспектив. З перспективи життя, з перспективи психоаналітичної клініки, з перспективи обсервації за тим, що зазвичай називають художнім процесом, де я не є зовсім жодним фахівцем, а є тільки спостерігачем. І з перспективи викладацтва, з перспективи перекладу. То мені то так бачиться. Мені то бачиться так, що передусім війна не є жодною опозицією до культури. Для мене не існує оцього протиставлення війна versus культура. І то заходить в мене так далеко, що йдеться не просто про те, що, наприклад, суспільства, які володіють високою культурою, можуть розв'язати загарбницьку війну проти інших, і це не є ані найменшою суперечністю. Йдеться не тільки про те, що митець може бути, добрий митець може бути злочинцем, здатним на участь у насильстві, як це бувало безліч разів в історії мистецтва. Але йдеться про щось значно більше, бо для мене нема питання, так, як так можливо, що культура, що є культура, і раптом виникає війна, і тоді є питання до культури, як ця культура не змогла запобігти війні. І я себе питаю, а чому культура мала би запобігати війні? І для мене то є значно більше. Для мене то є так, що війна, яка справді заслуговує на це слово, можлива тільки в межах культури. Культура є в тому сенсі дуже парадоксальною матерією, бо вона породжує війни. Культура є парадоксальною матерією, бо культура уможливлює війни, вона породжує війни. Культура – це є, по суті, єдине середовище, в якому може зародитися феномен війни. Так? Бо тварини мають битви між собою, тварини змагаються, тварини б'ються, але тварини не провадять воєн. Отож, війна для мене є в тому сенсі також явищем культурним, але
культурним явищем в тому найширшому сенсі, як його розумів Фройд або Лакан. Війна як ефект, специфічний ефект дуже-дуже специфічного культурного символічного ладу, так, яким володіють люди. І тому для мене в ці місяці, в ці дні, в ці роки не йдеться про питання, як культура може долати війну, так, а як культура міняється в часі війни. Є, правда, і інший бік тої парадоксії. Так, людська війна може зародитися тільки в середовищі культури, але культура потім намагається війну приборкати. Культура теж має ту здатність, і то є її діалектика, так? Ту здатність, щоб намагатися їй протистояти. І в тому сенсі вона справді, культура має оці ці два дуже дивні і взаємопов'язані крила. То мені вийшлося про те, що, наприклад, в психотерапевтичній клініці, в психоаналітичній клініці я бачу, що війна проникає скрізь. Нема таких найвіддаленіших капілярів психіки, які не були би окуповані війною, які би не були зайняті війною. Навіть коли не йдеться тематично про війну тепер, навіть коли люди говорять про свої стосунки, чи про свої вподобання, чи про свої бажання, все одно це вже позначено війною. І то веде мене до того міркування, що з одного боку, коли приходить стан війни, то культура, звісно, міняє конфігурацію. Звісно, ми бачимо очевидні зміни конфігурації. Так? Ці зміни конфігурації полягають у втратах, наприклад, у вирвах, у евакуації, у знищенні, у спаленні, але також і в намаганні поповнити то, компенсувати, дати відповідь на ті втрати. Але мене також дуже переймає не конфігурація культури, а кондиція культури. І так само, як я бачу, що людська психіка в стані війни є цілком позначена нею, навіть якщо цього не видно на перший погляд, то так само для мене відбувається з культурою. Культура міняє свою кондицію. Це так, якби можна було би собі уявити, так, що є якась така, знову ж таки, культура в іншому сенсі. Так? Наприклад, бактеріологічна культура в якійсь чашці, так? І туди крапають якусь речовину, і ця речовина поширюється вологою, яка там є, і це позначається на цілій цій культурі. Так? Навіть якщо не видно очевидних змін конфігурації. Якщо говорити про прогалини, то в межах цієї кондиції війни, прогалини виникають в різний спосіб. Один найочевидніший спосіб – це є спосіб руйнувань і втрат. Так? Цей розбомблений театр, знищений музей, сплюндрована колекція, розбита архітектура. Це є мисці, які є наражені і які є полеглі. Це є переміщення, це є втрата архівів, втрата колекцій, втрата надбань. Але є і інші прогалини, які виникають, коли культура є в кондиції війни, то є прогалини, які постають через витіснення. То є речі, які перестають бути видними і доступними для нас через їхню високу травматичність, через їхню травматизованість. І то є те, що ми не можемо бачити, бо воно є таке високотравматизоване. Ще у дуже раннього Фройда, наприкінці 19 століття, є така дуже, дуже гарний образ
про те, як влаштована травма. І травма, він каже, то є така прогалина, так, яка обростає такими семантичними волокнами. І ті семантичні волокна її огинають. І змісти рухаються тими семантичними волокнами так, щоб якомога більше оминути цю травму. Так? Але сама по собі травма стає так, наче недоступною лакуною. І так само відбувається з культурою у часі, в кондиції війни. Є речі, які перестають бути для нас стерпні через їхню травматичність, і тоді вони перетворюються в свої рідні капсули або порожнечі, які нам тимчасово або надовго є недоступні. І то є велике питання до нас, так, що ми хочемо, як ми хочемо з ними обходитися, чи ми хочемо дістати доступ до них тут і вже, чи ми відкладемо їх на потім, так, розуміючи, що це є дуже і дуже небезпечно, і ми не знаємо, чи ми впораємося з цим. Але також для мене очевидно, що кондиція культури у війні відкриває нові прогалини. Це прогалини в тому, що ми називаємо самими собою, що ми називаємо оцією конфігурацією нашої самості. І кондиція війни спричиняється до того, що нам стає відчутно, що тут бракує, тут є лакуна, тут є щось незаповнене. І тоді ми намагаємося це заповнити більше або менше швидко. І то стосується питання нашої генези, так? Наприклад, питання генези, звідки, чому ми є такі, які є, чому я є такий, який є. І я можу пробувати шукати відповідь на те в своєму житті, так, наприклад, у психоаналітичній процедурі, але я також можу шукати відповіді на це в конфігурації моєї культури. І тоді приходить те, про що говорить пан Андрій, і те, що роблять багато мистців, багато кураторів, багато музейників тепер, багато видавництв. Так? З одного боку, друкарні у Харкові зазнають систематичних обстрілів і стає важко друкувати там книжки. З іншого боку, книгарні постають на наших очах, і охота читати постає, просто зростає, і є це очевидно, так, є видно. Це означає, що ми чогось шукаємо, так, що ми хочемо щось заповнити. І то, що ми хочемо заповнити, може бути різної природи. Так? То може бути питання про генеалогію і про потребу її реконструкції, або за необхідності її конструювання. То може бути охота. І я бачу то, наприклад, тут в Gem Factory, в межах цієї виставки, яку ми закриваємо. Тепер так, то можуть бути різні способи. Війна має, як я вже казав на початку, тисячі облич і виявів, і не всі вони є видні. Так, вони є видні і невидні. І те, як ця виставка обходиться з феноменом війни, так, як мистецтво намагається схопити цей феномен війни, тут для мене є те, що то є передусім. Тут є дуже, дуже багато вимірень. Так? По-перше, це є спосіб вловити той досвід, так, затримати його. І виявляється, що цей спосіб є дуже-дуже множинний. Він такий самий множинний, як множинні вияви цієї війни, як її наслідки, як її прояви. І як поетики, художні поетики, які тут застосовані. То для мене також ця виставка для мене відкриває дуже важливе питання про стосунок оцих поетик, художніх поетик у схопленні багатовимірності війни і сучасності, і модерності. Так? Бо ці поетики, крім того, що вони в дуже різний спосіб намагаються затримати цей досвід і бути свідоцтвами, і свідчити, то вони ще намагаються бути модерними,
сучасними. Так, з них проступає оце ця охота сучасності, так, охота модерності. Вони не архаїзуються перед обличчям війни. Ще інший вимір, то є вимір який чути у словах, здається, то була Марія Захарова, прости Господи, речниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яка свого часу сказала так в полемічному запалі, звертаючись до умовного якогось заходу, вона сказала, ну якщо вам подобається захищати цю Україну з її колгоспною культуркою, то ви можете це робити, так? І очевидно, що йдеться про розлюднення. Очевидно, що розлюднення є першою і головною стратегією, коли ти хочеш дегуманізувати того, кого збираєшся знищити або знецінити. І очевидно, що наші культурні практики, наші культурні діяльності тут, це є також протистояння цьому розлюдненню. Це є також запевнення себе самого про те, що ти є істота культурна, і ми є в середовищі високої культури, ми є в суспільстві високої культури, і ця культура здатна не тільки захищати, обороняти, евакуювати, обстоювати, але також і продукувати, але також і реєструвати втрати, і давати свідоцтво. Але ще один аспект, який для мене є також дуже, дуже відчутний, який полягає в тому, що ніхто з нас, ніхто з митців, ніхто з людей, які живуть, тепер не знають, як і чи, і коли вони виживуть в цій війні. І тому для мене дуже багато актів творчих є свідоцтвом того, що ми поспішаємо встигнути. Ми хочемо встигнути на випадок, якщо б ми не вижили. І тоді постає питання, а що ми ще хочемо встигнути? Так, перед тим, як ми евентуально можемо не вижити. Що нам важливо сказати, що нам важливо свідчити, і що нам важливо залишити по собі. Я знаю дуже багатьох митців, літераторів, малярів, музикантів, які, власне, тепер роблять те, що хотіли робити вже дуже давно. Але тепер вони це роблять, бо не знають, чи вони ще будуть мати нагоду це колись зробити. І в тому сенсі ця діяльність має вимір також тестаментарний, так? Наприклад, галерея «Шум», так? Галерея «Шум», де недавно був аукціон робіт Гени Каравського, так, який продавав свої пейзажі воєнні для того, щоб придбати зброю за ці гроші. Одна з практик. Інша практика – це є центр інтелектуального мистецтва, де Богдан Мисюга робить спробу відповісти на оцей запит, хто ми є і звідки ми є, і робить спробу не тільки по-новому класифікувати українське мистецтво, історію української модерності, так? Не просто робить спробу періодизувати по-новому, але і робить спробу зрозуміти, в чому є неповторність, скажімо, наша, так? Чому ми маємо право називатися неповторними? І коли ми розуміємо ту неповторність, то щем і гострота від її загроженості, і охота її захищати і обороняти ще загострюється. Ну і нарешті для мене творчість у часі війни, в кондиції війни є попросту таким елементарним актом запевнення власної креативності. Ми запевняємося в цій конфігурації культури, що війна
не тільки не спромоглася забрати в нас культуру, забрати в нас нашу спадщину, забрати в нас артефакти, але що війна не змогла забрати саму спроможність до креативності, саму спроможність творчості. Спроможність творчості є ознакою життя і життєздатності. Ясна річ, то стосується не всіх, бо є митці, які замовкли, які не спроможні творити довший чи коротший час. Є митці, які відмовляються творити, але є митці, для яких важливо, власне, пересвідчуватися, що вони можуть творити. І тут я вже скажу це слово, навіть у часі війни, для того, щоб пересвідчитися в тому, що я ще живу, і наша спільнота ще має сенс. Дякую, Лізо. Ми багато говорили про слова, да, і в тебе якраз робота пов'язана з називанням. І тут важливий момент того, як слово зараз присутнє, що воно описує, чи достатньо воно описує загалом, як цей процес називання і описування, він теж формує ці порожні місця і чорні плями. Так, я відчуваю певну відповідальність тут за чорні плями, за білі плями, можливо. Вітаю всіх, дякую дуже, Катю. Я просто хотіла б сказати, що коли я слухала пана Андрія, я згадала, що в 2021 році я 2 роки навчалась в Чикаго, і це відчуття пустого місця на місці України постійно охоплювало мене в американських музеях, де місце України як території, як місце практики певної культури, яка потім відображена в творах мистецтва американських колекцій, зокрема, воно часто випускається. І це, звісно, було приводом для багатьох роздумів про те, що ми робимо не так, можливо. Але зараз, коли я в Україні і повертаюся в простір цієї практичної щоденної роботи, звісно, мені хочеться трошки захищати нашу роботу, як людей, які пишуть про мистецтво, які займаються критикою. І в цій дискусії я, мабуть, перейду трошки, зміню регістр нашої розмови на більш такий практичний, може, повсякденний. І хочу, по-перше, поговорити про те, як взагалі працює арт-критик сьогодні, арт-критикиня сьогодні, тому що мені здається, часто випускаємо оці дуже такі банальні речі цих обставин, в яких ця робота відбувається, але перш за все це саме робота, щоденна праця. І я б хотіла саме про неї поговорити. Як людина, яка 8 років займається арт-журналістикою, я дуже добре знаю, що практикувати арт-критику на фултаймі собі можуть дозволити одиниці з нас, і одиниці з нас не лише в Україні, але й у світі. Ця робота є досить таки в чомусь привілейованою. І людина, яка прагне писати про мистецтво, вона має, перш за все, обслуговувати виробництво цього мистецтва. Тобто, перш за все, вона працює як організаторка виставок, або кураторка, або менеджерка, або комунікаційниця. І критика стає часто роботою вихідного дня. І, відповідно, в такому стані, коли це робота вихідного дня, простір взагалі для критики звужується до такого спорадичного і нестійкого, що і призводить теж до певних білих плям і прогалин. І, отже, практика арт-критики, вона передбачає або роботу в сфері виробництва мистецтва, перш за все, або ж пошук арт-медіа, в яких ти можеш займатися цією практикою постійно. І далі я б хотіла трошки поговорити і про стан арт-медіа, які представляють не лише арт-критику, а й арт-журналістику, і це не зовсім одне і те саме. Коли взагалі дискусія про написання там, історії мистецтва і дискусія про те, як ми говоримо і описуємо мистецтво, почалася в Україні, критика вже зазнавала певної кризи, і я думаю, що ця криза триває. Критик втрачає владу, тут базову владу, яка раніше визначала роль критика як людини, яка
відбирає, проводить відбір і спрямовує нашу увагу. Що ми дивимося, кого ми бачимо і що випускається з нашої уваги. Ця ситуація вже давно не є така, де критики тримають цю владу. В нас є інтернет і в нас є технології, мережі, в яких, власне, цей ієрархія критика, вона посунулась. І, в принципі, цей процес створив ситуацію, в якій медіаплатформи не можуть, наприклад, конкурувати з соцмережами. І якщо мова йде про нішеві арт-медіа, то вони не можуть знайти таку модель, де вони просто можуть існувати. Як людина, яка є редакторкою вже не одного медіа, я можу засвідчити це. Пошук моделі – це дуже складно. І я б також хотіла тут ще зазначити роль, звісно ж, соцмереж, які вступають в цю конкуренцію з медіаплатформами, і нішеві майданчики не можуть цю конкуренцію витримувати. І взагалі історія українських арт-медіа – це така мікромодель великих медіа, з яких прибрали ресурси. Українська арт-журналістика має ті самі виклики, що і світова. Це неспівпадіння економічної моделі і можливості ринку. Це пошук цієї економічної моделі та конкуренція за читача з набагато більш швидшими і доступнішими платформами блогів і соцмереж. Українська арт-журналістика складається з низки епізодичних спроб і помилок. Українські медіа про мистецтво змушені покладатися на самих себе і рухаються завдяки невтомності редакторів і редакторок, а також завдяки щедрим жестам меценатів. І такий стан арт-медіа, звісно, відповідає стану мистецької сфери. Щодва роки в Україні відкриваються нові журнали, які стають першими в цій ніші. Потім вони, не маючи ефективної фінансової моделі, закриваються і в кращому випадку підтримують свій сайт як архів. Я це все називаю. Я думаю, що це констатація певної ситуації, яку ми всі дуже добре розуміємо, але її важливо тримати в голові, коли ми говоримо про пустоти, тому що ці пустоти з'являються в дуже конкретних, виробничих ситуаціях, і ми, на жаль, не можемо їх ігнорувати. І сама по собі критика – це теж така певна пустота, яку хочеться заповнити, а заповнення це відбувається часом в кредит наших зусиль. Мені в цьому контексті цікаво думати все ж таки про наш процес, про цю пустоту, переозначити цю пустоту не як дійсно не як якийсь факт, а як саме той процес, як такий експериментальний майданчик, простір, де постійно з'являються нові і нові видання, і потім вони закриваються і з'являються знову. І ми сьогодні от говоримо у Львові, здається, сьогодні презентація журналу «Соломія», один з таких прикладів чудових. І є журнали, які також відкрились в останній час. От, згадую «Буряк», «Зін», «СНТ Суржик», «Поміж», «Постімпреза», які також підтверджують тезу про те, що медіа, платформа для критики – це така забаганка, яка з'являється, тому що певна кількість людей взяли на себе кураж, певний сміливість цим займатися. Те саме відбувалося раніше з журналами «Листок», «Воно», «Простір» та інші, які виникли як художні проекти, від початку не маючи своєї бізнес-моделі, відповідно, ніяких шансів на сталість. Сталість – це одна з великих проблем. Я б також хотіла ще тут зазначити, повертаючись до ролі критика, що з появою соцмереж критика перетворилася з професії на роль, з яку можна зайти і вийти з неї. І в цю роль заходять люди, які займаються іншими процесами. І, наприклад, куратори стають критиками, коли пишуть про проекти колег і друзів або партнерів, художники іноді стають критиками, продюсери проєктів стають критиками, колеги дають відгук колегам. Критика таким чином не є незалежною, вона не має виходу цього можливості своїм поглядом вийти назовні. А цей погляд зумовлений, обмежений розуміння в процесі всередини.
можна згадати, як багато обговорень відбувалося, важливих обговорень, які мали би стати частиною і стати поворотними для українського мистецтва, стати частиною якоїсь історії українського мистецтва, відбувалося на Фейсбуці. Архівувати такі дискусії дуже важко, прослідкувати за ними теж складно з перспективи історії. І такий стан створює враження безкінечного повторення, коли ті самі тези знову і знову з'являються, як ніби вперше. І цей синдром першопрохідців, він один з таких красномовних свідчень, можливо, це відчуття пустоти. Ще один аспект – це, власне, розпорошеність критики, коли за відсутності профільних майданчиків, майданчиків, які спеціально призначені для критики і можуть відділити арт-журналістику від критику, від арт-критики, критика стає такою сиротою, яка шукає, де б їй зупинитися. Це може бути сьогодні маленька арт-медіа, завтра Фейсбук, післязавтра якесь широкопрофільне видання, яке зазвичай не оперує тією мовою, якою оперує критика. І це означає, що критика в Україні не має сталого замовника і не є культурою інституцій, а є радше жестом доброї волі, ентузіазмом самих авторів і авторок. Зважаючи на все вищеназване, про критику сьогодні важко говорити як про професію, яка має тяглість, передбачає напрацювання навичок. Про неї важко говорити як про можливість професіоналізацію критики важко говорити. Але у мене є думка про те, що, можливо, Україні, в принципі, можливо, це нормально. Можливо, Україні не потрібен свій там арт-ньюс чи фріз, як ніколи в Україні не буде свого Мома чи Тейт. І, можливо, це нормально, що в країні, яка позбавлена привілеїв першого світу, арт-критика така. В цьому ключі логічно запитувати себе, як ми розуміємо пустоти в історії мистецтва і критиці. Коли ми говоримо про пустоти, чи маємо ми на увазі те, що форми заповнення цих пустот не відповідають нашим очікуванням і моделям, запозиченим з середовищ, відмінних від нашого. Умовно кажучи, коли ми кажемо, що в нас там немає арт-критики, чи означає це, що в нас немає арт-критики, як в Америці? Чи це означає, що в нас просто інакший процес? Власне, те, що це... мені здається, що продуктивно говорити про нашу ситуацію білі плями як про насичений, динамічний, хоча і не системний процес, а не як про пустоту. Я б хотіла тут перейти трошки, взагалі пояснити, чому я ще також зосереджуюсь на медіа так сильно. Я б хотіла подивитися на те, як заповнювали цю пустоту і прогалини в своєму знанні про українське мистецтво, західні медіа та інституції, які почали писати про Україну і українське мистецтво після повномасштабного вторгнення. Бо не тільки в нас є прогалини в історії мистецтва, але й ми, можливо, для когось є прогалиною. До повномасштабного вторгнення Україна перебувала в статусі сліпої плями навіть для вузькоспецифічних сфер знання про регіон. Невидимість – одна з найбільших болів східноєвропейських країн. Не лише Україна, інші східноєвропейські країни намагаються вийти з невидимості безлічу способів, наприклад, проголосити себе географічним центром Європи. Це робимо не лише ми, це роблять інші країни. Переозначити себе як Центральну Європу, відсуваючи межі Сходу усе далі, відмовляючись бути пограничем або ж усіляко глобалізуючи себе. У своєму тексті про просторовий поворот або ж горизонтальна історія мистецтва, написаному в 2008 році, Пьотр Пьотровський, куратор і мистецтвознавець, розвиває думку про те, що для країн Заходу Східна Європа є не справжнім іншим, а близьким іншим. І місце близького іншого, воно на маргінесі європейської культури, поза її центром, але в її системі референсів. Тобто Східна Європа не визнана як антагоніст, вона як близький інший потрапляє в сліпу зону відносно центру. Вона не має можливості перевинайти себе, а послуговується інструментами, які вже винайшли в західному дискурсі, західними голосами. Брак українського мистецтва на будь-якій арт-сцені, глобальній чи навіть вузькоспецифічній, східноєвропейській – це така велика травма, мені здається, нашого культурного поля, повторювана.
2008 році Петровський критикував відому антологію мистецтва після 1900-го за її західноцентричність і ієрархічність у трактуванні історії світового модернізму і за те, що там, в принципі, бракує Східної Європи. 10 років потому куратори українського павільйону на 58-й Венеційській бієнали не знайшли Київ у переліку східноєвропейських столиць у критичній антології Art and Theory of Post-1989 Central and Eastern Europe від MoMA, виданий в 2018-му. Брак визнання і байдужість історії куратори павільйону тоді протиставили міфології і сказали: «Ми, як художній колектив і куратори цього павільйону, використовуємо міфологію саме тому, що це найчіткіше і найперевіреніше, що в нас є». Цю думку я, до речі, підхопила в тексті Катерини Батанової, яка була тут, і я їй дуже дякую за це. За 4 роки після виходу цієї антології на зміну байдужості прийшов сплеск цікавості до українського мистецтва. І ми знаємо, що замовлений він був не зусиллями тих інтелектуальних голосів, які тут є, і ми бачимо, і вони в цій кімнаті зараз, але брутальною війною. Хвиля виставок, резиденцій, фестивалів української культури показала, що українське мистецтво малодосліджене і незнане для іноземного глядача. І цей запит, який виник дуже швидко і майже за ніч, він задовольнявся не інтелектуальними голосами в першу чергу, хоча й ними також, але силами кризових менеджерів, ким ми всі також є. Пустота на місці українського мистецтва змінювалася гулом реакційних робіт, ми їх бачимо документуванням, перемальовуванням, копіюванням сюжетів з новин, соцмереж. Цей рух відбувається двобічно. З одного боку, це необхідна реакція, нормальна, я вважаю, реакція на війну, але з іншого боку, це запит зовнішніх спостерігачів і певна кон'юнктура, і певний канон, за яким вони хочуть чути про цю війну. І мистецтво стає інструментом обслуговування для західного сторітелінгу. Війна, помножена на брак знання про Україну, стає ґрунтом для нового міфу. Ця пустота заповнюється певним конструктом про Україну, як пострадянську країну, яка виникла незвідки, яка дає опір Другій армії світу, Давид проти Голіафа, андердог, який проявляє вражаючу стійкість. Ці парадигми, в якій Україна з білої плями перетворилась на центр сюжету, вона цікава світу своєю трагедією, героїзмом, але не своєю європейською історією та культурою, перерваною, але живучою демократичною традицією і соціальним поступом. Врешті, сама по собі зміна уваги з центру на периферію не робить з периферії суб'єкт. Пустота на місці українського мистецтва заповнена поки що реакційними творами і кількома магістральними фігурами, які легше посилюють відчуття пустки довкола. Я б хотіла трошки повернутися до першої частини, про яку я також сказала, чому я взагалі почала з того, як працює арт-критика як робота. Арт-критика, яка сама з певної перспективи є тілом з пустотами, має стати все ж таки практикою, тривалою, стійкою, продовженою в часі. Завданням, яке ми, як культурні професіонали, можемо собі поставити, це як зробити запит на арт-критику сталим. Як знайти простір і час для арт-критики як професійної практики? Як зробити арт-критику незалежною, перш за все, від процесу виробництва мистецтва? Можливо, тоді, у момент чергового запиту на видимість українського мистецтва, продукти сталої арт-критичної праці принесуть свої плоди. Дякую, Ліза. У нас 10 хвилин до перерви, але я би, чесно кажучи, поставила вже вам одне спільне питання. Якщо ми встигнемо за ці 10 хвилин, то тоді на перерву, але якщо трошки затримуємось, то я перепрошую. Але сьогодні вже дуже багато звучало і про міфологію, і про руйнування фізичне архівів, про брак матеріалів, про розмови з людьми. Але в цьому всьому також є таке постійне нагадування про те, що ми до чогось повертаємось, робимо вперше. Так? Що вперше ніби починаємо цю розмову про порожні плями, але вона вже теж уже, очевидно, не є першою. Ліза сказала про те, що, можливо, це є наша стратегія, але як тоді в цій стратегії вибудувати ту оповідь, яка нас всіх може влаштувати?
розуміючи, що все одно буде певний канон, який сформований вже до цього, як тоді його зруйнувати? Чи він є сталим, і це єдине стале, що в нас зараз залишається, і тоді його руйнування для нас теж стає критичним і неможливим, тому що виникає потреба його зберегти? То от як бути в цій системі, коли з одного боку ти і ніби хочеш зруйнувати стару розповідь про мистецтво і вибудувати нову, але з іншого боку і ця нова розповідь, вона теж будується на міфології, на фрагментарних якихось знайдених матеріалах, на оповідях людей, які знову ж таки можуть щось вкладати своє особисте чи трансформовану якусь пам'ять. Тоді як бути з цим новим каноном? Чи взагалі постає зараз ця розмова про новий канон і про нову розповідь про українське мистецтво? Можемо почати з Андрія. Ну, я не знаю, чи вистачить 10 хвилин. Я, по-перше, хотів би віднестися до того, що пан Юрко сказав. Я дуже легко схарактеризував три українські виставки. Я віднестися в тому сенсі, що, по-перше, подякувати за нагадування, що війна – це також культура. Це явище культури. Одночасно це війна культур. Так само, ми це бачимо очевидно. А тепер я повернуся до цих трьох виставок, бо я їх дуже ніжно схарактеризував. «Брак Львова» – це не просто моє вболівання за свою команду локальну, воно також є. В чому проблема цих трьох виставок? Ці виставки пробують показати оригінальність українського мистецтва, зокрема авангарду і модернізму. Однак вони повністю знаходяться в мапі географічній, радянській, і Російської імперії. І вони тримають радянську етнічність. Вони тримають радянський наратив. Тобто ми заповнюємо радянський наратив. Ми не будуємо наративу. Канону немає ніякого в нас. Просто немає. І це основна проблема. І чому там має бути Львів? І чому не згадується Київ як столиця центральноєвропейської держави? Тому що Київ себе не усвідомлює столицею центральноєвропейської держави. І це робота всередині, перед усім. І це проблема, ще раз, це велика проблема цих трьох виставок. Ми про це говорили. І тому там має бути Львів. Тому що він відкриває зовсім іншу перспективу. Що стосується, наприклад, критики і Петровського, в нас не перекладена жодна його робота, хоча мала би бути. Він дозволяє нам виставити координати, де ж ми знаходимося, хто ми такі. І в нас є так, дві проблеми. Ми в обіймах з Росією дотепер. Подивіться на ці виставки. Ми в повних обіймах. Ми тільки в цьому наративі і знаходимося. А друга проблема, Боже, нагадай мені Ксенії прізвище, редакторка «Лівого берегу» зараз. Білаш, ми не встигли поговорити зараз в Києві. Я пам'ятаю дуже добре, лютий 22-го року, і вона дає огляд, це було на початку місяця, які виставки варто побачити в Європі. І там є так: Берлін, Відень, Осло і Лондон. А ми тут при чому? Тобто оце орієнтація на перший світ і пробіл де? В Центральній Європі. Ми її взагалі не бачимо. Ми колонізуємо себе самі. Тобто цим радянським наративом і цим поглядом туди далеко. Де 100 років Йонаса Мекаса в Каунасі? Де нова експозиція в Таллінському музеї «Ландшафти ідентичності»? Де Будапешт? Де Краків? Де була оця велика виставка? Де огляди цих виставок? Це стосується нас передусім. І усвідомлення, хто ми є і де ми є. Я вірю, що в Центральній Європі я займаюся цим. Це наше місце, якби. І в цьому проблема, ми себе не бачимо. І просто стосовно критики, мені трішки незручно говорити про свої проекти. Я курував дві виставки музею штуки в Лодзі. Дуже важливий для мене музей ще з студентських часів. Це сакральне місце, одне в нашому регіоні з місця авангарду. Перша виставка – це Дебора Фогель в 17-му році, яка не доїхала сюди і навіть не згадана в українській енциклопедії, хоча це взагалі найбільший проект про неї, який був. А друга виставка, може, навіть важливіша, яка називалась «Авангард і держава» в 18-му році, в тому ж музеї. Два тижні тому я знову вчув в Варшаві, яка крута українська частина була. Жодного тексту.
витягли найкраще, що було з театрального, з архіву, з Національного музею. І в перший раз колекція Диченка виїхала за кордон. І всі тоді говорили, там Анда Ротенберг, Боже, яка це Україна. Всі згадали, що Україна була державою в 18-му році. Ані слова. Тобто ось. А була Угорщина, Чехословаччина, Литва, Польща, звичайно. Авангард і держава. Тобто я бачу пробіл ось в цьому. Де ці координати? Я розмовляв з Петровським на останній його конференції в Лабіринті. І питався, чому авангард в тіні Ялти, бо він взагалі не заходив тоді в Радянський Союз. Просто це ж темна, якби повністю темна пляма. В нього не було інформації. Коли вже з'явився Онух в Києві, він через нього щось там довідався про реп і так далі. Це ми винні, а не хтось. Ми себе колонізуємо. І на це треба подивитись. Ми самоколонізатори також. Ми накидаємо гріб оцієї колонізації, який він і був. В тому числі, передусім, географічної і етнічної. Ми так будуємо цей. Тобто ми не будуємо, вірніше, наратив. Ми підлаштовуємося під цей. Окрема розмова могла би бути, як я казав, про футуромарення. І про ці в каталогах навіть Богомазова, чи футуромарені, то, що ми з тобою говорили. Виставки «Звіно і кільце» називаються «Ланка і кільце». Це так має виглядати? Тепер вже в каталозі футуромарення «Голуба лілія» називається «Блакитною лілеєю». Ми так будуємо українське мистецтво? Тобто, куди це все йде? От це моя пропозиція стратегії. Просто зрозуміти, що ми належимо до цього, до цієї сфери, а ми не цікавимося. Причому тут мома взагалі? Де ми, а де мома? Тобто я розумію вашу перспективу чикагську, і ви хочете якби побачити. Ви побачите себе в Будапешті перше? Ну, я умовно говорю. Тобто. Дякую ще раз за цей. Дякую дуже. Я спробую кілька коротких уваг висловити. Перше, мені здається, що те, про що ми тут говоримо, зовсім не є винятково українським. То не є якась українська специфіка, українська проблема, бо така дискусія є в кожній живій сучасній культурі. Вона себе також мучівно питає про те, які в неї є на преференції, які в неї є процеси канонізації, і якою мірою вона є провінційна, яка пропорція специфічного і універсального, і які є оптимальні, так мовити, культурні стратегії. То є перше. Друге, що і то є можливо українська та дискусія, чи ці українські сумніви позначеніше додатковою печаттю такої успадкованої меншовартості, але мені здається, що якраз йшлося про те, починаючи від Майданів і ідучи через Майдани і через цю визвольну війну, також величезною мірою і центральною мірою, може, йдеться не тільки про деколонізацію, а також про вихід з цього відчуття меншовартості. Якщо говорити про канон, так, то мені здається, що одним з зайве говорити про те, що так, що канонізація то є процес такий самий постійний і невпинний, і складний, як творення ідентичності. Так, то саме постійно відбувається з каноном. Він постійно міняється і. Справді, те, що війна дуже пришвидшила і дуже радикалізувала ці процеси і ці дискусії, ці пошуки. Одним з, для мене, для ефектів такої радикалізації, власне, вихід поза межі цієї парадигми постсовєтського і невідомо де розташованого, так, і навіть за межі середньоєвропейського чи центральноєвропейського, бо те, що я бачу, наприклад, у західному світі, в тих частинах західного світу, які я бачу, так, що відбувається тепер саме те,
про що ми давно хотіли сказати, так? А ми хотіли сказати про те, що прошу, подивіться не тільки на актуальні явища нашої культури, які починаються з 91-го року, а подивіться на нашу генеалогію, так? Подивіться на наші культурні процеси генетично. Подивіться на них як на традицію. І саме це тепер відбувається, так? І діяльність блискучого тріумвірату Тім Снайдер, Плохий і Ярослав Грицак так тільки підтверджують так те, що вони хочуть насправді піти в глибину історії від самих початків, так, а не тільки пояснювати актуальний процес і чому ми такі є інші. І чому ми раптом надумали чинити спротив так, таким подібним нам людям. То саме відбувається, наприклад, у осмисленні історії літератури. Так, нарешті з'являється цікавість також до історії української культури, так, до її канону. І це також дуже помітно. Ну і нарешті, так, пошуки пропорції, доброї пропорції своєрідності, так, бо своєрідність не є просто своєрідність. Своєрідність не є просто спосіб сказати, що ми є інші, і прошу нас не плутати і ніколи не змішувати. Своєрідність є також тим виміром найвищим, так, виміром екзистенційним, коли йдеться про те, що ми втратимо, коли ми її втратимо, це, так, що зникне, коли зникне ось ця своєрідність, так, і це є питання про незаступність, її нічим не зможна буде заступити, ніякими імітаційними процесами, ніякою мімікрією, ніяким наслідуванням, так, а для мене в центрі пошуку канону тепер стоїть саме це, так? Стоять саме ті роздуми, в чому, власне, є та неповторність українськості, української культури, яка, якби вона зникла, виявиться незаступною, так? Їй не буде чим заступити. І разом з тим, одночасно, пошуки універсальності. І то є те, що ми бачимо, скажімо, в Нижньому Бельведері тепер. Я то так відчитую, скажімо. На сам кінець останнє слово про міт. Мені здається, що з міту не можна вибратися. Мені здається, що міт є не трансцендований, так, що бути в культурі – це бути в парадигмі міту, так як схему міту малював Ролан Барт, так, йдеться про певну композицію означників і означуваних. І тому йдеться про вдалі міти, життєздатні міти, несучі міти, так, а не про демітологізацію. Хоча демітологізація то також є зворотній бік життя в міті. Так, пане Андрію, я з вами тут абсолютно згодна. Якраз це і була моя теза, можливо, я не так ясно її висловила, що ми маємо дивитися якраз на Будапешт і Талін, а не на Нью-Йорк і Лондон. Але я, ну, і загалом продовжую цю тезу, що робити. Я думаю, що я дуже коротко, в принципі, мені здається, треба реально тверезо оцінити свої можливості і спланувати нашу стратегію того, що ми можемо зробити відносно цих можливостей. Наші можливості як бідної країни в стані війни обмежені тим, що якісь певні прогалини, певні недопрацювання, очевидно, будуть, і ми втрачаємо більше, ніж можемо заповнити. І, мабуть, ми маємо стратегічно визначити, що ми заповнюємо, які речі ми будемо заповнювати, які пустоти ми можемо собі дозволити тут. Пропоную нам перерватися на коротку перерву і повернутися сюди в
п'ятій годині. Дякую всім, що дійшли після перерви. Якщо невеличкий анонс того, що зараз почнеться ця частина, де якщо у вас є питання, ви можете їх поставити до спікерів і включитись і стати частиною цієї розмови. Я би хотіла теж продовжити. Ми от говорили про стан війни, і стан – це щось, в чому ти постійно перебуваєш, що може змінювати погляди, так, і на виставці це є, змінювати як у власній практиці якісь речі, так і загалом змінювати своє життя і робити якісь інші тимчасово або не тимчасово, власне, Юрій, те, що ви сказали. Але так само це і про можливо, відповідальність для те, щоб в цьому стані брати на себе якісь інші можливості і роботи. Тут я думаю теж про Андрія як про дослідника, який займається чужими біографіями, чужими історіями, бере на себе відповідальність їх розповідати. І відповідальність вона теж вимагає часу, да, і ресурсу. Ми розуміємо, що це постійні діалоги з музеями. І тут, власне, це питання про відповідальність. Хто її має брати на себе? Як тоді співіснувати в цій спільноті? Як заповнювати ці порожні плями? Як визначати те, яка пляма є важливішою, тому що вони всі однаково без кольору, так? Тому тут, по суті, дуже великий виклик і все одно, який потребує і діалогу з одного боку між собою, так, і знання про те, що в цій порожнечі може бути заховано. Андрію, може тоді з тебе? Ну, ти правильно говориш, це насправді дуже тяжка ноша. А коли вже її береш, це ж нікуди ти цього не поставиш. Я, наприклад, можу нагадати, що ми знаходимося на території гетто. І тільки що була Алоїза Надер з селекцією, яку ми запросили. Останні малюнки, які знайдені, це Бернар Файн, хлопчик 14-15 років, і вона зробила лекцію про нього. Про ці малюнки аналізувала, там немає нічого взагалі страшного, тим вони страшні. Там є така автоеротика, портрети дівчат, себе так на цей. Це відбувається все тут, в гетто. І, в принципі, ми носимося з проєктом вже біля 3 років, що треба робити виставку про гетто. Це дуже тяжко, насправді. Але побачимо, от добре, що я це проговорюю тобі, побачимо, до чого це дійде там за кілька років, бо це складний проєкт. Львівське гетто найменш розпізнане, а воно третє гетто в Європі після Варшавського і Лодзі. І ми не маємо також цієї свідомості. Це навіть не пляма, це, я не знаю, розверзена чи чорна якась річ. І тут ми збирались, колись тут говорили, як розвивати підзамче 2-3 роки тому в палаці тут Хоткевича. Я чув розповіді про руських князів, які тут... Тобто також, то, що я говорив, радянський наратив повністю. Коли люди, тут загинуло майже 100 тисяч людей. І другі 400 відправлені до Белжця. І це, так, це тяжка. Я просто розказую, як би сам себе зараз лікую. Це тяжка, але це необхідно робити. І немає іншого, якби, виходу. Так виходить. Це тяжка ноша. Навіть це, то, що я показую, це, ну, це... І вертаючись знову, очевидно, до війни, вона показала перспективу зворотню. Це ж продовження того, що було. Це та й саме, вібрація та сама. Тому, звичайно, я ще уважніше дивлюся на біографію Маргіт Райх, яка один день була в Янівському таборі. Звільнив її Іван Іванець, який тоді був директором галереї під час окупації німецької, який потім ховався в Кракові ще в одного члена Артесу. Яка це траєкторія була, як потрапила Маргі? Це для мене це абсолютно жива історія. Тобто, що я тобі колись сказав в інтерв'ю, це не, я не мертвих метеликів не збираю. Це живі все історії, вібруючі абсолютно. І ми маємо зараз продовження. Це також тому має сенс. Це, як вже зрозуміло, нічому нас це не вчить. Ані гетто, ані історія тої самої Маргіт. Її колаж не спрацював. Ну, не хочемо ми війни, але вона надходить знову.
Тому я не знаю, чи це відповідь, це така вільна, якби, такий флоу, якби, такої рефлексії. Але це необхідно робити. Це дійсно, це велика відповідальність. І тільки тому я останні роки погоджувався на ці проекти, які пішли якось один за другим, потім запрошують туди, але я не маю права відмовитись. Хоча зараз, скажу тобі щиро, мені треба зайнятися ще одним львівським митцем, під яким я також маю відповідальність, бо я запустив власні, якби, ці, так, наступний рік, я думаю, собою також зайнятися. Тому я не знаю, чи я добре відповів повністю на твоє запитання. Але я, основний пойнт, що ця війна, вона продовжує це все. Все, що тут відбувалося раніше. Все. Ну, крім відповідальності, ти ще відкрив іншу тему про сміливість і сили. І сміливість продовжувати, і сили, щоб продовжувати. І це теж те, що опирається в дуже індивідуальні стани, коли ці речі не існують на рівні інституцій, так, але або, наприклад, зрідка існують, або не в повній мірі, так, і покладаються на плечі індивідуальні конкретних людей. Але і в інституціях насправді теж працюють люди, які всі ці процеси переживають. Тому це очевидно, перебуваючи зараз в цьому стані, говорячи про художників, і про дослідників, як про людей, які відчувають на собі всі ці результати і впливи війни, так, то це дійсно дуже є важливим. Можливо, Юрій може продовжити. Я просто підсумую, щоб не було так, що цей, особливо, якщо ми говоримо про державні інституції, мені здається, вони безнадійні, а люди, звичайно, в них не те, що безнадійні, живі і часто пробують робити. Для мене то починається вже дуже-дуже... дуже базально, бо те, що я переживаю в ці роки, це те, що є, наприклад, величезний конфлікт. Бо війна створює нові контексти, а ці нові контексти міняють геть усе. Вони впливають на кожен текст. І через цю нову контекстуалізацію ми можемо і мусимо, напевно, відчитувати по-новому всі тексти. І питання є тільки в тому, чи маємо ми час на то, і чи маємо ми досить спроможності. І то відчуття неспроможності викликає також велике почуття провини. Але починається все, наприклад, для мене з того питання, чи творчість, наприклад, або будь-яка культурна діяльність, чи вона є сумісна з війною, так? І вже тут є велика площина напруги, бо є люди, які вважають, як можна взагалі тепер вдаватися до культури, так, якщо інші гинуть і помирають, що це є неймовірний люксус. Інший вимір того є ні навпаки, якраз тепер, так, ми маємо протиставити культуру війні, ми маємо довести собі нашу життєспроможність, нашу здатність до творчості, якраз наперекір війні ми мусимо то робити. І якщо не робити того, то ми будемо переживати страшенне почуття провини. Я знаю людей, які відчувають провину за те, що вони замовкли і що вони нічого не роблять. І я знаю людей, які відчувають провину за те, що вони пишуть, перекладають, малюють, так, в той час ходять в кіно, наприклад, або знімають кіно, так, в той час, як інші стоять по коліна в багнюці, в окопах і гинуть. Але якщо ми робимо вибір на користь того, щоб вдаватися до культурної діяльності, то тут появляється нове поле напруги, яке я також спостерігаю, бо безліч мисців перебувають під страшним тиском. Наприклад, мислителі і інтелектуали кажуть собі, що саме в часі війни я не можу собі дозволити думати недбало, писати аби як, формулювати неточно, так? Якраз тепер я мушу бути інтелектуально
таким жвавим і таким точним, як ніколи, бо я винен це тим, хто гине, і хто сподівається, що їхнє місце на фронті дасть мені можливість, власне, на це мислення і на малювання, і на компонування музики. Так? І тоді постає новий виклик цієї провини, так що ми не робимо цього достатньо добре. Ми не мислимо достатньо добре, ми не працюємо достатньо багато, ми не пишемо достатньо добре, ми не малюємо достатньо добре, ми не досліджуємо досить, так? А ще інша річ є визначення почерговості і пріоритетів. Якщо перед нами такий огром відповідальності, так, то за що взятися першим? Бо час у нас може бути лімітований і так далі, і тому подібне. Тобто те, про що ви запитуєте, також має безліч виявів прирізних. Всі вони пов'язані з почуттям відповідальності і провини так чи інак. І від нього ми нікуди не сховаємося, бо воно є просто конститутивне. Я так собі думаю, наприклад, чому це про ті контекстуалізації нові, так? Я так собі думаю про те, наприклад, чому в нас була розмова перед початком цієї дискусії про долю включення або не включення Дебори Фогель у новітній український канон. І виявилося, що ви відчуваєте так, що вона їй не вдалося вписати. Так, були зроблені певні зусилля для того, але вона там не втрималася і випала. А в мене якраз інше враження, що їй вдалося вписати, і вона тепер вже є в каноні, і вже є невилучна. Але я собі питаю, а чому, наприклад, тепер про неї говорять менше? А може то пов'язано з тим, що ми знаємо, що вона загинула у львівському гетті у 43-му році, що вона була розстріляна, і боїмося, що нас може спіткати подібна доля. І тому ми боїмося думати про таку перспективу, і тому ми боїмося думати про Дебору Фогель тепер. Так, і то є також та контекстуалізація через війну. Або, наприклад, коли я тепер перекладаю Вальтера Беняміна, його «Берлінське дитинство», то це перекладання також має багато функцій. Так? Одна з функцій цього перекладання є та, що я відчуваю, що я мушу щось робити так, що перекладацтво мені повертає структуру, мені повертає рутину, мені повертає ідентичність, повертає мені відчуття того, що я далі можу перекладати. Вона дає мені відчуття, що це є моя форма спротиву. А тоді я думаю далі і думаю собі, а чому це берлінське дитинство? Чому це спогади дитинства? Так, і думаю собі, що може йдеться також про те, щоб бути, що це є так репрезентативно, так, для тих спогадів дитинства, для тих дуже-дуже інтимних виявів суб'єкта і суб'єктності, які не мають змоги виразити себе у цій війні, які пропадають, так і ніколи не прозвучавши. І це за них, замість них я перекладаю, так, замість того, щоб вони могли писати і згадувати. Ну і нарешті далі я собі думаю про долю Вальтера Беняміна, як він помер. Так? Він наклав на себе руки на кордоні між Францією і Іспанією, думаючи, що його зараз заарештує гестапо, що його вже повернули іспанські прикордонники в руки гестапо. Так? І це також є той контекст, який спонукає мене перекладати це тепер, бо Вальтер Бенямін теж загинув у війні. Так? І тут є безліч дуже, дуже складних речей.
Я б хотіла повернутися до попередньої частини про канон, коли ми говорили, і подумати про те, що війна створює, звісно, цей виклик для нас в тому, що є певне очікування, що ми робитимемо, як ми говоритимемо про себе, що ми показуватимемо. І це така ловушка, пастка, в яку потрапляють представники, представниці мистецтва з кризових зон, з проблемних якихось територій. І це досить поширена проблема, коли ідея про те, що твоє походження з зони воєнних дій важливіше за твоє мистецтво. І ця, ну, і це часто стає причиною, взагалі, чому наші голоси з'являються на міжнародних майданчиках. І саме ця зовнішня оптика, яка на нас накладається, я думаю, стає найбільшим челенджем тут для нас, щоб зрозуміти, як саме ми випрацьовуємо цей погляд на себе відносно війни, що саме ми говоримо про це, як нам не стати, ну, заложником цієї ситуації. Я думаю, що це те питання, яке має кожен і кожна для себе розкрити в цьому випадку, і як не стати, перш за все, носієм ідентичності певної, а як зробити, як говорити в мистецтві про війну, не втрачаючи, не віддаючи свою агентність цій війні, власне. Це, мабуть, те питання, яке мене хвилює, але, знову ж таки, як людина, яка арт-журналістикою займається, я не бачу для себе відповідей, що чи я тут хочу зайняти позицію спостерігачки. І мені цікаво, як ці відповіді знаходять для себе митці і критики. Тому що, мені здається, да, цей виклик, він є найбільш складним, бо нам потрібно лавіювати між кількома наративами, в яких нас поміщають, і в цих умовах браку ресурсу потрібно знайти місце для виборювання цього свого наративу. Я не знаю, чи це відповідає на твоє питання, але це думки щодо впливу війни на наше позиціювання тут. Ну, це насправді мене підштовхнуло до іншого питання. Ти говорила про відповіді, але сміливість ставити питання, взагалі формулювати питання, те, як воно має звучати, це теж дуже важлива і навичка, і практика, і взагалі те, з чого починається пошук відповіді, від того, як це питання поставлено і що в ньому є ключовим. І на цьому моменті я би, напевно, запитала вас, чи є у вас питання до наших спікерів, і чи хочете ви долучитися до розмови, можливо, не питання, рефлексії чи коментарі до того, що було сказано. Та дякую дуже вам за цю розмову. Я би хотіла у своєму питанні відреферувати не тільки до того, що прозвучало сьогодні, а також до назви розмови, тобто порожні місця, пусті стіни. І в якийсь момент мені стало цікаво, ми говоримо про порожнечу, ми говоримо про пустоти, як вже про процес або факт, який ми помітили. Але в який момент ми взагалі помічаємо ці пустоти або порожнечі, який момент ми вводимо їх у фокус. Оскільки, наприклад, те від моменту, коли ми усвідомлюємо, що були викрадені або були втрачені ті чи інші мистецькі об'єкти, і до моменту, коли вони отримують своє рамкування вже в межах виставки у Jam Factory, минає якийсь час. І мені здається, що сама властивість пустоти полягає в тому, що вона може бути непомітною. І відтак, мені здається, це питання про те, в яких умовах ми її помічаємо, воно може бути корисним. І, зокрема, хто помічає зазвичай, чи є хтось конкретно відповідальний, чи є інституція або позиції суб'єкти, які здебільшого беруть на себе цю відповідальність. Дякую. Тоді можна теж по колу. Я просто сказала, я не знаю, хто відповідальний, чи можна так прямо локалізувати відповідального, але
пустота – це теж красномовний факт чогось, і це теж стейтмент певний, і, очевидно, вся ця дискусія про те, що пустота говорить, красномовно дуже, і питання може бути... Мені сподобалась дуже ваша ідея про те, що травма – це якби ця вирва, довкола якої ми будуємо, довкола якої плетуться так, нові якісь думки і наративи. Я думаю, що пустота в цьому сенсі – це теж такий от красномовна така травма, довкола якої набудовується, нашаровується розуміння. От. Власне, я, може би, хотів то підхопити і сказати, що якщо слухати психоаналітичне мовлення, то мовчання серед психоаналітичного мовлення має також різні причини. Одна причина є тоді, коли, наприклад, мовець знає, про що він мав би сказати, але не може цього висловити, тому що він не може цього висловити, тому що це надто травматично, і тоді він мовчить, але тоді це значуще. І інша констеляція є така, коли він мовчить, тому що він не знає, що він має говорити, він просто, йому бракує слів, так? І тоді триває довший час, поки можна було розпізнати, зрозуміти, що би могло бути в тому місці, що би мало бути сказано в тому місці. Але тоді це мовчання також значуще. І нарешті є мовчання, яке означає те, що будь-яке мовлення не може перевершити значущість цього мовчання. Мовчання є єдиним способом, яким можна виразити напругу цього змісту чи того моменту. І мені здається, що з порожнечами і пустотами в візуальності і з лакунами у тому, що ми називаємо життєсвітом, є подібно. І є ще одна річ така герменевтична, що іноді ми не помічаємо чогось, бо контекст нам не дозволяє взагалі того зауважити. Коли міняється контекст, то відкривається порожнеча. І тоді ми принаймні можемо її помітити. І тоді можемо сказати, ага, а що це за порожнеча? І чому вона так зяє тут? І що вона, що це зяєння може сказати. Ну і нарешті є такі порожнечі, яких ми не бачимо навіть тому, що для них бракує слів, для них бракує опису, і бракує мови. І коли ця мова з'являється, то з'являється і можливість побачити цю порожнечу. І коли ми починаємо бачити порожнечу, то вже є передумова для того, щоб могти про неї говорити і евентуально або її починати заповнити, або принаймні вшанувати її в її значущості. Ух. Ну, порожнечі, дуже добре, що пан Юрко згадав про цю мовчання серед тексту. Порожнечі працюють також в скульптурі, в архітектурі, але коли є сама скульптура і архітектура, коли є заповненість, чи є ця архітектура, серед якої ми бачимо порожнечу, чи ми бачимо порожнечу як порожнечу? Цим, до речі, займалася Дебора Фогель, так звані білі слова. Це коли вона спеціально позбавляла слова значень і називали це білими словами, для того, щоб побачити справжнє значення. Це походить якби від цього. Це така тема, в якій би я політав тут також довго. І цьому нам цінна Дебора Фогель, і вона цінна для української літератури, і її ідеями, і стосунком до мови. І видно тим, що вона віднаходила мову, а це дуже важливо для нас. Нам треба віднайти ще мову. Це окрема величезна тема. А стосовно, хто несе відповідальність, ну, нехай би, як це не звучало, так і патетично, і абстрактно, всі несуть відповідальність. Праця і відповідальність.
Цього бракувало 33 роки, цього дуже бракувало після 2004 року. І тому ми підійшли до цього, до чого ми підійшли. Це праця і відповідальність кожного. Сорі, ну за це звучить аж. Ну, це така моя відповідь на це питання. Я тоді продовжу, можливо, це питання і спитаю, чи тоді, коли ми бачимо і називаємо щось порожнечою, порожнім місцем, пустотою, чи тоді вже починається праця над її наповненням? Чи тоді це ця перша точка того, як ми на неї дивимося, заповнюємо чим і думаємо про неї, що вона вже, оприявнившись в наших очах, стає чимось конкретним, а не пустотою? Я би, може, відповів на це страшне питання через категорію втрати. Бо я мав на увазі, передусім, найтравматичніші порожнечі є ті, які постають від втрат. І коли ми розуміємо цю порожнечу як наслідок втрати, як ефект втрати, то ми можемо обійтися з цим по-різному. Так? Ми можемо намагатися заповнити її більше чи менше швидко, але ми можемо спробувати також залишити її як, власне, промовисту, як зяючу порожнечу, власне, як знак того, що ця втрата є незаступча. Але при тому і при тому є важливо, щоб ми взагалі були спроможні впровадити цю порожнечу і цю втрату у те, про що ми називаємо символічним ладом. Так? Якщо нам це вдається, то це означає, що наша людська культура знову впоралася. Якщо нам це не вдається, якщо ми не можемо вписати це в наш якийсь символічний лад, так, то це залишається травмою і невисловлюваним. Андрію, може? Ой, мені вже забагато пустоти, якщо чесно. Мені незручно було сказати, вже вона повториться там третій, четвертий раз, а я пригадую, ну це приватне таке. У нас була з Гайдаковським виставка в картині галереї, яка називалася «Пустоти» в 13-му році. Як на це реагувала моя мама? Ну що це таке? Що це за назва? Які такі пустоти? Я би переходив до більше, навіть до не наповнення, але просто змінив би трішки, якби цей окреслення. Чи я б хотіла... якось. Які такі пустоти? І в мене так виникає постійно це, як зараз повторюються ці пустоти. Хотіла... Достатньо, в нас повно. Будь ласка, і так само перед тим було, ми зараз бідна країна, ми багата країна, завжди були і є багата, і ми дуже наповнені. Просто оперування цим якесь має бути інше. Де ця архітектура, де ця пустота, цьому дати просто треба дати працювати. Які такі пустоти? Я б хотіла підхопити це якраз, тому що мене теж лякає пустота, як клеймо, яке, коли ти щось називаєш пустотою, да, одразу є це відчуття, що це треба заповнити, але також, що це якось і ніби і неможливо заповнити. Тобто, коли ми так позначаємо це, то ніби все інше, що робиться, його ніби недостатньо. Тобто, пустота ніби передбачає, що має це завершитись якоюсь повнотою, і те, що є якісь речі, які відбуваються. Ну, от ми про критику говорили, да, і в перерві поговорили про, згадали якісь проекти, згадали теж Secondary Archive, наприклад, і інші проекти, які наповнюють і відбуваються, вони є. І, але коли ми позначили щось пустотою, ми ніби вже створюємо собі такий шлях, де всього недостатньо, чогось, що не повнота, його недостатньо. І в цьому сенсі мені б хотілося, щоб, ну, я, здається, згадувала про це в першій частині, щоб ми все ж таки перестали, щоб коли ми кажемо про пустоту, ми розуміли, чого нам бракує, що саме ми бачимо має заповнити це, чи те, що в нас є, якимось чином, можливо, вже заповнює ці пустоти, чи те, наприклад, що ми, да, визначили це, визначили ці кордони або описали контур цієї пустоти, чи це вже якийсь спосіб, ну, заповнити і помістити це в наш, в нашу історію і не робити з цього якусь
ну, неможливість. Мене лякає неможливість заповнення пустоти, коли ми створюємо от таку дискусію тут. Можливо, ще є питання з залу? Звук так. Пустоти. У мене рефлексії на все сказане. І ми розуміємо, що насправді країна мала велику, Україна як нація мала велику наповненість, яку стерли, заповнили чужим, ну, переконували, що воно наше, а воно не було нашим. І в 2014 році це було дуже помітно, що іде якийсь такий злам. А потім повномасштабне вторгнення, і цей злам став критичним, і оцей от чужий, воно відійшло і став ворожим. І нам повністю підтримує, що ми багата сильна нація. Як нам донести світу не те, що ми з території, де йде війна, а де ми з території, яка має глибинну основу, тисячолітню, унікальну, вільну. І як це донести світу не через кров втрат? Може, з Андрія тоді, не про порожнечі. Я не знаю, чи це чужинне, чи це наше власне, чи ми самі собі таке зробили, принаймні за 30 років останніх, за 33. Тому я дуже обережний в цих. Ніхто нічого не винен, крім нас самих. Особливо, ми 33 роки живемо в вільній країні. Ну, власне. Тобто, ну, мені, я навіть не маю відповіді на це. Знов нам хтось щось зробив. Ну, сорі, я не маю відповіді, чесне слово. Куди що треба нести для того, щоб донести, я не знаю, чесно. І я, ну, не знаю. Ну, звичайно, не ми розв'язали війну, але... Ні, я навіть не хочу заходити в ці, якби, ревіри такі складні. Або дуже прості, навпаки. Я можу з тієї нагоди, я теж, ну, очевидно, не маю відповіді. Одну з відповідей я можу згадувати сьогодні, так, це є зусилля цих великих трьох істориків сучасності, які роблять добре концептуалізовану річ, яка має руки і ноги, яка має наміри, яка має ідею, так, яка має всі. Всі шанси на успіх. Але я при тій нагоді би хотів звернути увагу на те відкриття, яке я сам робив в ці роки останні. Бо так часто є, що тільки крайня загроза дозволяє нас відчути, і тільки загроза втрати дозволяє нам зрозуміти, що ми маємо. І при тій нагоді з'ясувалося, що в нас є невимовно багато, що в нас є дуже-дуже-дуже багато. У нас є дуже багато доброї літератури, у нас є дуже багато доброго мистецтва, у нас є дуже багато стосунків соціального капіталу, який ми вибудували за останні 30 і більше років. Я вже не згадую про історичний спадок. Ми маємо невимовно багато, і те, що ми звикли до того багатства, спричиняється до того, що ми вже його не помічаємо. І то є добре, так? Бо це свідчить про ту повноту і наповненість. І тільки загроза втрати або сама втрата іноді нагадує нам про те, скільки в нас всього є. Тобто не тільки пустоти. Я теж не можу відповісти на це питання, звісно, але думаю, що, мабуть, як і справді багаті люди, ми можемо собі дозволити більше дивитись на інших і цікавитись тим, що зовні відбувається, навколо нас відбувається, неможливо вийти, іноді виходити, намагатись вийти зі стану, де ми такі багаті і такі нещасні, робити такі вправи. Я думаю, це може бути способом подолати якось цей стан.
Ми сьогодні ще говорили про сліпу зону, да, в якій щось не можна побачити, і також про зміну контекстів, яка відкриває оптику іншу. То, може, тоді ця нова оптика, яка в нас з'явилась, це теж свого роду і привілей побачити певні теми, фокуси, відчути досвіди, які ми раніше не розуміли, для того, щоб знову надати їм якесь життя і впустити їх в сучасну історію, тих людей, які не змогли це зробити раніше. Добре, тоді, можливо, ще й так. Дякую за цю розмову. Я не знаю, чи вдасться з цього зробити питання, але в мене є певні роздуми на тлі того, що було сказано. Ну, трошечки думав про МОМА і про те, що дійсно, можливо, МОМА не так важлива і можна не цікавитись МОМою, але може настати момент, коли МОМА зацікавиться нами. І було б добре мати там зворотній зв'язок. Добре, коли це Дана Кавеліна, наприклад. Але є переживання щодо якби цього взаємної відповіді. Ну, насправді, в цій розмові МОМА з'явилася в дуже конкретній історії. Та саме в цей момент, коли МОМА зацікавилась Центральною та Східною Європою, зробила про це величезну книжку, і куратори українського павільйону 58-ї Венеційської бієнале не знайшли там нікого, крім Арсена Савадова, який, власне, використав цю книжку в дискусії з відкритою групою. Я хотів, можливо, найбільше мене персонально турбує питання цієї можливості стабільної праці як мистецького критика. І багато з чого описаного Лізою сьогодні та відповідає тій реальності, в якій ми знаходимось. І насправді я, мені здається, знаю, де в українському сучасному суспільстві і в мистецькій спільноті ця стабільність знаходиться. Вона часто знаходиться в таких стабільних інституціях, як, наприклад, Пінчук-арт-центр. І ця стабільність забезпечується певною якби тяглістю можливості політичної фігури та утримувати також культурні інституції, та, які йому, очевидно, не зайві. І я не належу до спільноти істориків, але для мене поява Снайдера, Грицака і Плохія разом з Віктором Пінчуком викликала менше радості, ніж цього відчуття небезпеки. Та, тому що я не знаю, наскільки розповсюджується влада Віктора Пінчука за межами мистецької спільноти. Ну, тобто я дуже сильно це відчуваю всередині мистецького контексту. Як там далі, мені невідомо. Але мені здається, що один з цих істориків, на мою думку, найменше соціально захищений, може в цій колаборації та відчути нарешті можливість працювати стабільно, та якби не переживати за ці ризики, за які зазвичай переживають люди, які обирають свою професію самостійно, для якої немає соціальних, економічних умов. Та, багато з нас тут в цій залі працюють в своїх професіях, тому що це їхня справа, а не тому, що є соціальні, економічні умови для цього. Тому це мій коментар про стабільність і те, що ми можемо їй протиставити, та, тому що, цитую це постійно, та ми не мої слова про те, що українці дуже добрі в самоорганізації і ще не навчилися самоврядуванню. Це, мабуть, про всі ці наші медіаплатформи, видавництва та різні способи побудувати якісь стабільніші форми взаємодії, та, в яких буде повага і суб'єктність всіх учасників.
Ось такий сумнів я хотів посіяти, та, тому що я думаю, якою може бути ця історія і які ризики ми бачимо ось в цій більшій картині, коли ця цехова праця стикається з іншими умовами виробництва того чи іншого наративу і знання. Тут, мабуть, можна перейти на тему самоколонізації. Я думаю, все не так просто, хоча я розумію, про що говорить Андрій, і тут можна необережно почути, що якби колонізації ніякої немає, але я якби розумію тонкощі того, що позбавляти себе відповідальності також не варто, та, за ті колонізаційні процеси, які має на увазі Андрій. Такий коментар. Що ви про це думаєте? Давайте я запитаю, може, що було, здається, друге питання. Ну, це було так. Досить. А може, перше на це, а тоді цей. Добре. Ну, Борис, ти нічим не збентежив. Про власну колонізацію, це звичайно, тут приходиться говорити гаслами, за якими стоїть більше. Я не відкидаю МОМА. Я не сказав, що не потрібно цікавитися МОМА, але МОМА просто має і свій текст, і свій контекст. Він до нас далекий, і це не означає, що там зовсім не треба вписатися в цей текст. У нас є свій текст і свій контекст. І тут, до речі, це набагато ближче до Пінчука, якщо... А стосовно історика незахищеного, ну, до нього і так є питання особисто в мене. Коли він, ну, коли він тут дещо пише і говорить... Так що, але МОМА мене цікавить поза тим. Там також є Львів Коннекшн, певний, дуже цікавий. Якщо буде тобі цікаво, я тобі розкажу про нього. Там є єдина робота з Шемінського, яка потрапила зі Львова туди. Мала двох львівських власників. Оце мені дуже цікаво. Я просто зовсім інше, звичайно, мав на увазі про віддаленість, навіть не географічну, а оцю, власне, контекстну віддаленість. Так що згода. І не так просто з власною колонізацією. Звичайно, це все не так просто. Це я не відкидаю і колонізації, і те, що багато... Ну, одним словом, два слова. Я теж згодна з тим, що Пінчук – це стабільність. Абсолютно. І хотілося б, щоб ми почали мислити про способи, про альтернативні форми стабільності. Можливо, вони будуть маленькі, і їхні сфера впливу буде значно меншою, але саме це відчуття стабільності і тяглості якоїсь практики вони створюватимуть. Мене цікавить саме можливість альтернатив стабільності тут. А так все точно. Так, дякую. Власне, тут продовжуючи, Борис мене випередив, ми на перерві з паном Юрієм говорили якраз про те, чи взорування на американські моделі, чи вони взагалі для нас підходять, адже якщо ми дивимося на американське середовище, ми маємо фантастично в тепличних умовах невеличкі осередки, зосереджені в університетах. Поза межами університетів вони розпадаються в морі типового американського споживацтва, яке зараз масово підтримує Трампа. І ми згадували нашу українську еміграцію. Як не дивно, величезна частина української діаспори вперто підтримує республіканців незалежно від того, що там відбувається, і якби далі розказують, що Трамп зробив дуже добре щось для Америки. Бо чому це є осередки, на які, можливо, нам не варто є орієнтуватися, оскільки сама структура американського суспільства побудована так, що, ну, наприклад, якщо ми будемо будувати наш музей за рахунок датків приватних осіб, наскільки ефективним буде такий музей. А це якби є традиційна американська модель. І тут щодо, продовжуючи те, що пан Андрій говорив про те, що ми знаємо про
Центральну Європу і, власне, щодо запитання, яке було про як нас почути, ми з Настею десь обговорюємо, дискутуючи про дискусії на Венеційському бієнале, я би так сказав, ми поговорили про те, якщо ми хочемо, щоб нас чули і нас знали, а що ми знаємо про інших? Що ми знаємо про скільки литовських митців ви можете назвати, скільки латвійських митців, скільки естонських, скільки фінських, скільки португальських? Як не дивно, так ми говоримо про Португалію, як про колишню імперію. Як багато португальських митців. Я, наприклад, на свій сором не можу назвати жодного португальського композитора. Я як композитор я не можу назвати. І тут питання, можливо, щоб нас чули інші, можливо, від нас має виходити ініціатива те, щоб хотіти знати цих інших. Ну і коментарів про Грицака я там вже не буду задавати. Дякую. Можливо, є в когось бажання відрефлексувати цю останню тез. У нас є майже претензія, а чому нас не бачать? Ми не бачимо. Ну, все дуже якось просто. Ми ані себе не бачимо, а не бачимо інших. От і... Дві короткі рефлексії у відповіді на пана Остапа. Одна, що... Ясна річ, що дуже-дуже важливо ангажуватися і активно знати, так, хотіти знати. Передусім, хотіти знати, так, бо те, що ми всі хочемо, то є бажання-бажання, так. Ми всі хочемо еротичного ставлення до себе. Ми всі хочемо еросу до Європи. Ми всі хочемо еросу до культури. І коли ми бачимо, що немає еросу до нас, так, то це нас дуже-дуже ображає. І ми тоді почуваємося небажаними і кажемо собі, а кого ми бажаємо, так? І ясна річ, що дуже важливо це персоналізоване, активне бажання, заангажоване бажання. Але не менш важливою мені видається і інша річ, яка, наприклад, дуже видна в мисленні Путіна, так? А саме те, що є в його картині світу, є культури, які є непідважальні. Попри те, чи ти знаєш перелік імен актуальних композиторів, так, Путін не підважує в своїй голові право Португалії на існування. Він не підважує це з різних причин. Можливо, тому, що вона була колишньою імперією, так? А він шанує колишні імперії і поділяє світ на ті, які були імперіями і не були. Так? Ті, які були імперіями, мають право на існування, ті, які не були, мусять зникнути. Але він не підважує, так би мовити, оцей умовний Путін, так? Самої культурності Португалії, так? І коли ми говоримо про Португалію, то ми також думаємо, ага, ну ми знаємо, що там є письменники, композитори, що там є вагома культура, але ми її просто тепер не знаємо, але ми знаємо, що вона є. І це також дуже важливо, так? І дуже важливо, наш дуже важливий страх опинитися в тому становищі, коли про нас подумають, що ми не просто не знаємо імен, а що там нема нічого, так? А друга річ, про яку мені важливо було сказати, є те, що це мені нагадало дуже давню дискусію, яка почалася ще в 40-х роках, здається, довкола Шевельова, так, про неповну структуру української культури. Оце ця дискусія про неповну структуру, вона десятиліттями вилася різними форумами і різними публіцистичними текстами. І то мене змушує подумати, що, Господи, та жодна культура не є повна в тому сенсі, так? Ба більше неповнота, оце відчуття неповноти є конститутивним переживанням суб'єкта як такого. Ми, як люди, ми приречені почуватися неповними і дефіцитарними. І то робить нас людьми.
І то в тому числі робить нас носіями культури. Так що оце відчуття неповноти, нецілісності, фрагментованості і є самим ядром переживання себе людиною. І самим, так би мовити, самою квінтесенцією відчуття культури як такої. Ясна річ, що можна переживати вакхічні моменти повноти, екстази, але вони тривають коротко, так, коли є це відчуття наповненості і сповненості, і виповненості, але вони тривають коротко. А так, зазвичай, наша доля, як людей, є переживати неповноту. Я би тут трішки договорив. Тобто я дуже погоджуюся з ідеєю, що ця неповнота, якби вона може бути і плідною. Але тут дуже важливий момент, мені здається, і повернутися до того, що казав Остап. Американська модель ніби, ну, ми відсуваємо і так. Але і це почасти відповідь на запитання, яке було. Я думаю, що як би це не дивно звучало, насправді мало хто дізнав такі репресії, як дізнала Україна і в 30-ті, і повоєнний Львів. Насправді вони не досліджені і не усвідомлені. І це стосується, звичайно, частково це етнічна справа. На Футурамарині не можуть показати Семенка. Це ця перерва якраз, і перерва з мовою, з розвитком мови, які тут могла робити Дебора Фогель. Українська мова в 30-ті, їм не дали цього зробити. Насправді ми топ-п'ятірка футуристичних держав. Тільки ніхто не може розказати навіть про Семенка і про його ідею. Те саме, це так, щоб просто такими глімпсами. І я не маю на увазі, що ця національна мартирологія має бути і постійне вставання з колін, але усвідомлення цих зламів в цій структурі є вилами, це не пустоти, це є величезні вилами. І коли є насправді таке багатство в цій культурі. Львова це стосується і не тільки етнічно, це стосується і вбитих євреїв, і виселених поляків. Якщо ми тільки маленькі, якщо ми беремо основні групи, від цього постраждали ж і українці також, і українська культура. Але до кінця це ані досліджено, ані усвідомлено. Тому, мені здається, тут є цей момент, який дуже важливий. Просто дуже важливо. А нам здається, що все окей. Насправді дуже не окей. І я не знаю, хто дізнав таких репресій. Навіть в Радянському Союзі. Ті самі литовці і латиші, ні. І латвійці, ні. Ані естонці. Коли до 80-х вбивають людей культури. Ну це... І їх вбито десятки тисяч. І насправді до кінця це не усвідомлено. Не просто як якась жертовність, а просто де ці вилами, вони мають бути навіть визначені. І спроба, як ми згадували про східну, якщо східну думку, в таких випадках не можна починати з поламаного місця, треба починати взагалі спочатку, якби, якщо ми говоримо про сучасну культуру. Ось. Я би так сказав. Мені здається, просто зараз у нас одночасно стоїть задача і визнайте, що в нас не було пусто, і одночасно визнайте нашу спустошеність. І це якби дві одночасні такі тези, які ми намагаємося донести світу. І тому, да, можливо, я теж я думала про те, чому я з одного боку згодна з вашою, Остап, тезою про те, що я теж нічого не знаю про Португалію і не так багато знаю про там мистецьку сцену Естонії, умовно. Але з іншого боку, щось мене бентежить, і я думаю, що ж мене бентежить, і, мабуть, саме це відчуття, що ми не в рівних позиціях, і хотілося б, щоб ми зрозуміли свою позицію і вийшли в такий діалог з Португалією, Естонією, іншими країнами, де ми розуміємо, що ми можемо себе запропонувати, ми так, себе. І чому ми не зможемо чогось запропонувати. І це такий, ну, мені здається, ми намагаємося вирішити багато одночасно дуже складних задач, все ж таки в обмеженому ресурсі. Саме тому я, в принципі, і почала цю свою частину про те, щоб помістити хоча б
нас в контекст умов, в яких ми працюємо, як виробляється це складне знання, яке ми, якого нам не вистачає і якого нам потрібно більше. Дякую дуже за вашу за цю дискусію і за те, що поділилися такими різними перспективами. Я хотіла би трішки повернутися до першої частини розмови і запитатись вас і, можливо, відрефлектувати. Ви згадували про кілька аспектів відсутності та на європейських чи світових майданчиках інформації про нас. Але все ж таки, це, здається, Ліза згадувала, що ця повномасштабна війна створила величезний запит про нас у світі. І те, якою ми мовою сьогодні послуговуємося, чи те, як про нас почали сьогодні писати і говорити. Наведу один приклад. Торік вдалося мені познайомитися з одною колумбійською директоркою симфонічного оркестру, яка дізналася про Україну, вона, очевидно, дізналася про повномасштабну війну, але почала шукати щось про українських письменників. Коли ви пригадуєте, коли була Вікторія Амеліна, так, вона була з колумбійськими журналістами, а це, виявляється, її теж знайомі, які були в той час разом. І це породило величезну лавину різних публікацій, інформації про Україну, про наших письменників. Це, звичайно, що трагедія, яка спричиняє, породжує якийсь запит і пошук до інформації. І вона мені теж казала, що так мало, мені вдалося уривками тільки знайти. І теж вона пробувала шукати музикантів чи композиторів і щось уривками могла знаходити. А інший момент, який я хотіла згадати, який підводить до мого питання, що теж одна литовська знайома, яка є мисткиною, вона займається фотографією, вона завжди думала, що її мама литовка, а батько росіянин, але тільки після повномасштабного вторгнення вона дізналася, що її батько насправді народився в Україні, просто він ніколи себе так не ідентифікував, ну і вона почала шукати свої коріння і дізнаватися значно більше. І я до того, що ця війна спричиняє дуже велику кількість інформації про нас, якусь зміну тої парадигми, про яку ви говорили, і заповнює ці порожні місця про нас. Чи в Північній, Південній Америці, чи теж у Європі, у Західній Європі починають шукати, є величезний запит. Питання в тому, як ми хочемо про себе говорити. Та ви говорили про накидання якогось канону чи відсутність того канону. Я би хотіла вас запитатися, як ви бачите цю мову, якою це дуже складне винайдення цієї мови, чи створення цього нового канону, чи дехто сьогодні теж починає говорити про те, що через цю велику війну починається створювання чи переосмислення дуже багатьох європейських парадигм і вписування того, де ми є, і як ми пишемо та і вписуємо нашу культуру та наше мистецтво. Хотіла б, щоб ви поділилися своїми думками про це. Як ви це бачите? Мова саме до мене це питання. Я тоді просто підхоплю, що я не маю цього бачення, на жаль. Я тільки думаю про те, як те, що люди починають досліджувати своє коріння в зв'язку з війною і заповнювати прогалину про нас, це, в принципі, якийсь, мабуть, позитивний наслідок, але мене лякає саме те, що він позначений війною. Тобто ми позначені, що це стає невід'ємною частиною цієї розмови про нас. І цікаво саме зрозуміти, як нам захистити як нам вибудувати свою агентність відносно цієї війни, не віддати її війні, не віддати, що ми значно об'ємніші за це, і хотілося б зрозуміти, як ми можемо захистити себе від повного зливання з наративом війни, який ми не можемо проконтролювати. От, власне, тільки таку мою думку. Для мене дуже важливо є те, щоб не
дозволити себе цілковито ідентифікувати з жертвою. Очевидно, ми є жертви. Очевидно, без сумніву, і жертва викликає симпатію. Іноді дуже часто жертва викликає емпатію, співпереживання, співпочуття. Але жертва рідко викликає повагу сама собою. Отож, для мене є дуже важливо знайти таку мову і таку позицію, в якій ми не будемо редуковані до становища суто жертви. Як це робити? Робити це в тому числі і через культуру, може передусім через культуру, але також через спротив. Хто чинить спротив, не є цілковитою жертвою. Хто прагне звільнення, не є цілковитою жертвою. Хто дбає про гідність, не є цілковитою жертвою. І хто має спроможність творити, теж не є жертвою. Цілковитою, тільки жертвою. Так? Безумовно, жертовні аспекти і ті втрати, які є, їх в жодному разі не вільно ані заперечувати, ані замовчувати, ані забувати, так, і применшувати їхнє зяєння. Щодо мови, мені здається, що якщо говорити суто про риторику, так, то тут є дуже важливі фігури аналогії, які послуговуються порівняннями. Дуже продуктивно є говорити порівняннями. Так дуже багато стає зрозуміло. Так? Наприклад, коли в Швейцарії говорити про те, як би ви подивилися на те, якби Німеччина оголосила вас своєю колишньою провінцією, так, частиною Священної Римської імперії, на цій підставі зараз захотіла вас завоювати, так, або сказала, що ви ж говорите німецькою мовою, так, значна частина, то чому ви є чимось іншим від нас? Або та, як це робить Тім Снайдер з вікінгами, які заснували Київ, сказати, що вікінги не тільки Київ заснували, вікінги заснували королівство Сицилії, так, вікінги заснували Нормандію, вікінги, зрештою, вікінгу був Вільгельм Завойовник. Оці аналогії, так, вони дуже-дуже сприяють тим відкриттям, тим ага-ефектам, коли співрозмовник стає спроможний побачити щось таке, чого він не бачив. Але крім порівняння є метафора. А метафора містить уже щось, що може рухати нас вперед. Саме слово метафора означає перевезення, так, перенесення. То я би сказав, що є три способи мови: порівняння, метафора і деконструкція, так. Дякую. Я б навіть сказав браво, особливо з жертовністю і жертвою. Я навіть не знаю, чи тут ще щось додавати, бо тут сказано. А друга частина – це якраз про те, що я подумав з цим порівнянням. Я повернусь до Семенка, наприклад. Порівняння з Карелом Тайге в групі «Девід сіл» чешський, порівняння з Трістаном Царою допоможе показати його іншим, але перше, знов, зрозуміти для себе. У нас робота всередині, але канон треба творити свідомо. Абсолютно. А і тут на допомозі оці три речі, наприклад. І тому треба знати інших також. Я б так розказував про Семенка. До мене, я не знаю, чи варто про це говорити, якби ще і записується. Після фоторомарення до мене підходять естонські художники, якщо казати про Естонію, видано 5 томів історії мистецтв. Ця робота тривала 15 років, вони вийшли за 2 роки. Ця робота зроблена. Але, вертаючись до фоторомарення і Семенка, підходять і питаються, як оце поезомалярство, щоб я написав це слово. Це так, як в Карела Тайге в «Девід сіл». І просять мене вислати поезомалярство візуал, бо воно не показано на виставці. Тобто,
Так, і порівняння допоможе. Є дисертація про Трістана Цару, начебто Семенка не можна показати, бо він це все слова. Ну він перформер. І треба подивитися, як пишуть про Трістана Цару, який з Румунії походить, але робить кар'єру в пар. І так показати Семенка. Звичайно, це один з методів творення і канону. Творити його треба свідомо абсолютно. Ще раз скажу, топ 5 країн футуризму Україна знаходиться, але не вміє цього висловити. Не вміє показати. Семенко – це просто ну, це неймовірна постать. Це наше ну, таке багатство. Ми починаємо виставку з групи Гілея російської футуромарення. Ну, це Аполінер в 13-му році пише «Маніфест Роза», і там є Архіпенко в 13-му році. Одночасно з маніфестами Семенка, які є всіма мовами, і вони всі різняться. Ми цього не показуємо. Англійською, німецькою, французькою, російською навіть є. І, ну, і т.д., і т.п. В 14-му Екстер з Архіпенком беруть участь в виставці футуристів в Римі. Цього немає на виставці футуромарення. От Україна, топ-країна футуризму. В 13-14 році. Цього ніхто не розуміє. Ну, це я перейшов на конкретику, але це, звичайно, метод. Ми так перейшли від питання, де Львів, до питання, де Харків. І я пропоную його продовжувати вже... Вибач. Андрію, ми помітили, що Львів з'явився, а Одеса зникла. В Бельведері так. Я ще не був. Я заціню. Одеса обов'язково має бути. І Харків, і Київ так само. Якщо говорити про Харків, ну я просто давай ще конкретику. Якщо говорити про Київ і, наприклад, Богомазова, замість того, щоб змінювати назви виставок на Ланка і Кільце, замість Звіно і Кольцо. Треба звернути увагу, що дружина Богомазова – це полька. Що виставка «Кольцо» відбувається в чешському салоні, в Єнджишика, в Києві. Що польська мова зникає в Києві в 50-ті роки з вулиць. Це спогади шістдесятників. І пізніше зникає їдиш. То де знаходиться Київ? В Центральній Європі. Абсолютно без сумніву. Це не про Львів також. Я просто з цього місця сидіння говорю про Львів. Я пропонувала продовжити цю розмову. З Курбасом, з новою генерацією і так далі. Я дуже вдячна всім за участь в цій розмові і пропоную її продовжити все ж таки в 19.00 під час фуршету. Це то довго чекати. Я не буду задавати питань, бо я розумію, що це вже буде наступний раунд розмови і забере багато часу, тому я просто хочу подякувати всім за цю плідну розмову. І це просто ремарка, спостереження, бо 24 лютого ми мали в цьому просторі попередню дискусію, яку я модерувала, і вона була присвячена змінам стосунків взаємодії у спільнотах протягом війни, як повномасштабної, так і більш тривалого процесу. І просто це таке спостереження, що це ніби достатньо різні дві теми розмови, але в обох дискусіях в нас так вийшло, що ми це прослідкували в минулій розмові, що з розмови про спільноти ми так чи інакше впиралися в це слово «відповідальність». З того чи з іншого боку ми приходили до нього, і сьогодні воно також лунало. І насправді я, мабуть, залишу цю, якби, цю ремарку відкритою, просто мені здається, що те, що ми зараз раз по раз ми повертаємося до цієї розмови і до цього ключового слова, яке, напевне, наразі надзвичайно актуальне не тільки для нас в цій ситуації війни, трансформації різних спільнот, розмови про пам'ять, про ці порожні місця, адже важливо, як ми позиціонуємо себе відносно них, навіть якщо вони вже є. Це питання, що ми робимо з ними зараз. Це питання відповідальності цього міжнародного позиціонування, особливо на тлі такого зіткнення між популізмом, інфантилізмом та і тим, що протиставляється цьому, власне, напевне, у вигляді відповідальності. І, власне, просто хочу ще раз всім подякувати.